Отже, продовжуємо. Живе ЕТР на четвертому. Це програма «Повечір'я» у студії, як і раніше, Володимир Корінний та Марина Рева. Найближчі півтори години з гостями студії будемо говорити про найважливіше станом на зараз. А у цій гарній годині до нас завітали Андрій Антонищак, радник командувача Національної гвардії. Вечір добрий. Добрий вечір. Зовсім скоро до нас доєднається Тетяна Чорновіл, вона народна депутатка 8-го скликання. Чекаємо на неї. Вже в нашій студії Геннадій Балашов, блогер, лідер партії 5-10. Добрий вечір. Добрий. І Валентин Гайдай, політолог. Пане Валентине, раді вітати. Вітаю вечір. Вас. Добрий. Ну і закликаємо наших глядачів долучатися до нашого етеру. Дзвоніть нам прямо в студію за номером 0800 509 222. Ставте ваші питання, власне, висловлюйте свої думки. Ну і починаємо з першої теми. Помста за скасоване інспектування. Російські найманці зі стрілецької зброї атакували українські позиції поблизу Шумів на Донбасі. За повідомленнями штабу операції об'єднаних сил, вогонь відкрили сьогодні по обіді о 14:15. За 15 хвилин після запланованої інспекції. Я нагадаю, вчора в офісі президента повідомили, що планують спільне інспектування позиції біля Шумів. Про таке домовилися на позачерговому засіданні тристоронньої контактної групи напередодні. На зустрічі українська делегація дозволила ОБСЄ та представникам ОРДЛО обстежити позиції Збройних сил біля Шумів. Росіяни наполягали, українські бійці обладнали там нові траншеї, чим нібито порушили перемир'я. Інспекцію мали розпочати сьогодні о 14:00. Годині засоби масової інформації окупантів повідомили, так звану ДНР представлятиме генерал-майор Руслан Вахітов. Цей відставний офіцер російських збройних сил, 2014-го завербований ГРУ для війни проти України. Змінив прізвище на Якубов. В офісі президента запевняли, де юре перевірку мала проводити ОБСЄ, а участь російських найманців обмежена. Голова української делегації у ТКГ Леонід Кравчук наголосив, інспекція не означатиме визнання суб'єктності псевдореспублік, однак заплановану перевірку скасували після того, як Росія та представники ОРДЛО висунули нові вимоги до України. Зокрема, дозволити перевірку додаткових точок та фіксувати все на фото і відео. Окрім того, без пояснення причин відхилили пропозицію української сторони дзеркально обстежити російські позиції, де місія ОБСЄ виявила порушення. Панове, ми пропонуємо розібратися у всіх нюансах цієї історії. Відклали, зовсім відмовились від цієї історії інспектування. Взагалі, наскільки є ризики в такому рішенні? Пане Андрію, з вас давайте почнемо. Як оцінити ось ці заяви? Спочатку буде це інспектування спільне, потім не буде. І взагалі, ви як людина військова, як оцінюєте ось таке спільне з бойовиками інспектування наших українських позицій? Ну, давайте так, я вам... Те, що можу сказати, те скажу. Де не зможу, промовчу. Я недавно з-під Шумів. В Шумах стоїть 503-й батальйон морської піхоти. Комбат просто красавець. Ну, я таких, мені такі люди імпонують. Ще з 14-го року він пройшов бойовий шлях. Він попередив бойовики, за кожного вбитого морпеха будуть вбивати 20 бойовиків. Ну, один раз це вже сталося, правда, вбили 14. І ще один підрозділ стоїть, який я не можу назвати. Так, дійсно, там викопані нові траншеї, так, дійсно, ми трохи забрали своєї землі, своєї, наголошую, землі, а не чиїсь там, не ОРДЛО і так далі. Шанси викопали, ну, викопали, і що? Що ми порушили? Нічого ми не порушили. Це сіра зона. От. А те, що в них духу не стачило, і коли на рано вони прокинулись, побачили очі в очі наших і повтікали десь там далі, ну, це ж їхні проблеми. Так? Питання взагалі про що йде? Ось там на тій території, так, фактично ми вже її контролюємо, там є насосна станція. Під Горлівкою, так, там є насосна станція, яка забезпечує водою Горлівку, Ясиновату і ще одне містечко, якщо не помиляюся. Тобто ви закручуєте вентиль, і там геноцид. Mm-hmm. Якщо б ми хотіли це зробити, ми б її розрушили ще в 2014 році. Навпаки, час від часу наші її підремонтовували. Ось, тому що обстріли йдуть, і воно десь там ляпає і так далі. От тільки що буквально спілкувався, правда, зв'язок поганий трохи. Спілкувався з шумами, та ну нічого, все нормально. Я не знаю, там хто там що стріляв, може, десь там постріляли в повітря. Ну, не так люблять. Сама ось. Ідея спільного інспектування. Сама ідея – це ганьба. От послухайте, от мені як військового, ну мені це купи не тримається. В мене купа дзвінків. Я от вчора не міг. Реально, я вчора не міг заснути. Я прокинувся у 2-й годині ночі. Я ходив як примара по хаті. Я не розумію. В мене в рідному батальйоні 29-200. Більшість з них я хоронив особисто пацанам очі закрив. Ну ви що, подуріли чи що? Люди добрі. Ви чортів, ви бойовиків, з якими ми воювали. Ви берете їх за руку і це. І Кравчук там розказує, що ну це не означає.
виглядає, так ти внука свого туди дай, так? Хай він повоює, побігає, ти побачиш, який він буде. А пізніше приведи йому бойовика. Це раз. А друге, а що ви робите? Ви розумієте, ви серед людей, до людей, які з 14-го року воюють, які побратимів своїх хоронили, ви туди заводите бойовиків. Хто буде відповідати за їхню безпеку? Хто дає гарантію, що хтось пацанів не передьорне затвор, не перестріляє в чортову мать їх? От ви даєте, от я, ну я не знаю, чи би я би стримався. Ну, до речі, пане Андрію. Це емоційно, але це факт. Ви, до речі, згадали, пане Андрію, про командира 503-ї. Так от він сьогодні заявив в нашому етері, що, мовляв, не бачить тому зради, якщо це буде під контролем ОБСЄ, якщо це буде єдиноразово, якщо це, ну, власне, він... Що ви хочете, щоб сказав командир, бойовий командир, так, який відповідає за дух підрозділу? Я ж також дзвоню хлопцям, я заспокоюю, кажу, ну от не читайте цього всього, ви читайте між цих, як я, який їм політик, я це стараюся згладити, заспокоїти. Я це говорю вам, я хочу це, щоб люди почули. Ну не робляться таких, ну не робиться таких речей. Ну яка інспекція? Ну, є ОБСЄ. Ну але послухайте, визначені. Вони заяви на такому рівні, пане Андрію. Ну тобто так, на них вони не реагувати. Так, вони несуть політичну, вони несуть політичну відповідальність. Люди дорвалися до влади, вони не розуміють однієї простої речі, що влада рано чи пізно вона закінчується. І наступає відповідальність за цей час, поки ти був при владі. Дякую. Як політична, так і інша відповідальність. Вона може наступити набагато раніше. Пане Валентине, як ви розцінюєте ви таке рішення про спільне інспектування, так, ну, під наглядом ОБСЄ, це має приблизити нас до миру, і це в парадигмі тих заяв Зеленського президента миру? Дякую за ваше питання. Як кажуть, ніколи такого не було, і от опять. Ну, ми ж вже мали СЦКК, так званий, да? Спільний центр контролю, да, за розведенням. Але він проіснував худо-бідно до кінця 17-го року, коли російська делегація звідти вийшла. Да? І теж були, я пам'ятаю, там заяви, що все, тепер росіяни покидають СЦКК, тепер буде гаряча фаза війни, ось знову по-новому там наступи, спільні обстріли і так далі. Знаєте, худо-бідно, але мир тримався, можливо, не такий ідеальний, як би нам хотілося. Да? Були жертви з обох сторін, на жаль, і обстріли також. Ось. Але і без СЦКК, в принципі, були і розведення, до речі, і при Порошенко, і при Зеленському вже, да? І були перемир'я. Хлібне, шкільне, новорічне і так далі. Не дуже ось ефективні, щоправда. Я погоджуюся, не дуже ефективні, але вони були. Останні перемир'я, як ми знаємо, протрималося рекордних, ну, більше 40 днів. Да? Це дійсно рекорд, і це, ну, безумовно, плюс, тому що, ну, я думаю, тільки божевільне хоче поновлення повномасштабної війни з жертвами, з цивільним населенням, військовим і так далі. Ось. Щодо того, що зараз є ініціатива по спільному патрулюванню, чи як воно називається, інспектування, да. Ось, ну, знаєте, щоб там була така сильна зрада, я не бачу, тому що я ставлю в приклад вже СЦКК, яке вже існувало, так? Але чому тільки наших позицій? А ось це цікаве питання, тому що для об'єктивної картинки все-таки треба дзеркально, щоб і ми інспектували позиції, які ми не контролюємо, ось, і щоб дійсно сепаратисти, безумовно, при посередництві ОБСЄ інспектували наші позиції. Хоча, глобально кажучи, це все нічого не вирішить, тому що можна сховати озброєння і через 5 хвилин його потім повернути на назад. Стоп. Почекайте. Ну що, да? Ну ви людина військова. Ну це яке озброєння? Ну ви знаєте, яке там озброєння є? Ну от не знаєте. Причому тут озброєння? Є фортифікаційні споруди. Є різні. І є, послухайте, шановні, є фортифікаційні споруди. Є фортифікаційні споруди, які вони хотіли зняти реально. Це повний дурдом. Послухайте мене. Для чого запускаються безпілотники? Для того, щоб виявити фортифікаційні споруди, і для того, щоб пізніше мінометний чи будь-який інакший артилерійський удар, вони вже знають райони, де є дислокація. От вони це все фіксують. Що більше треба? А більше нічого не треба. Це раз, це перше питання. Друге. Є оцими мінськими угодами визначена визначення організація, яка інспектує, ОБСЄ. По холєра ще когось потрібно. Бо хочуть подивитися, бо хочуть це все зазняти. Зради я не бачу. Я вам скажу, а ви ніхто тут зради не бачите. Та ви війни тут в Києві не бачите. Ну то про яку зраду? Не перебував. Так можна я завершу? Та, завершу. Але чому ну, нібито дійшли поки що такої згоди, що повинні бути сепаратисти на нашій території, да, інспектувати. І було б дійсно бажано, щоб і наші ВСУ теж були на непідконтрольній території. Бажано. Це мало би бути очевидно нашою вимогою, тому що це так трохи зрадою попав.
Безумовно, не тільки зрадою, а це тут немає об'єктивності, тому що ми не бачимо об'єктивної картинки. Добре, там можна з дронів, я погоджуюся, да, дійсно. Ось, але я думаю, що наочне інспектування було б не зайвим. Вимога має бути дзеркальним. Да, дзеркальним, але знаєте, чому таке відбувається? Тому що немає, скажімо так, взаємодовіри. Ніхто, жодна із сторін, да, між Донецьком і Луганським, і між Києвом. Кому довіряти? Між ДНР і ЛНР, так званими квазіреспубліками, і Києвом. І чому в нас має бути з ними взаємодовіра? Ну, так, я не знаю, чому має бути, але її немає. Яка довіра може бути, після Іловайська? Все. Дивіться, питання, насправді питання іншому. А ви не розумієте, чому це відбулося? От що відбулося? Спочатку наші їх затягнули, дали ініціативу. Затягнули їх в переговорний процес. Так? Зафіксували це. А пізніше кажуть, хлопці, ну тут трошки необ'єктивно. І показали їх просто дурнями. Хоча, ну, якби що, ми готові, ви не готові. І от на цілий світ вони це озвучили. Це перше, тепер що стосується... Тепер що стосується... Ну, це тема Кравчука. Тепер що стосується порушення Мінських угод, да, інспектування. А ми зараз будемо про них окремо говорити. Інспектування. А яке порушення Мінських угод? Дебаль це воде. От вам Мінські угоди, все. Пане Геннадію, ні, що ви думаєте? Що вони не ідеальні. Я прошу. Це правильно Офіс Президента зробив, що погодився на це інспектування, хоча воно і не відбулося. Ну, правильно, конечно, надо разрешать инспектировать, и ничего здесь такого страшного нет. А зраду, конечно же, разгоняют те политические силы, которым это выгодно. И на сегодняшний день любое событие на Донбассе, какое бы ни происходило, в сторону перемирия будет патриотическими силами использоваться в интересах Порошенко и патриотических сил. Так они отстраиваются, так они показывают, что они защищают Украину, а все остальные сдают Украину. На самом деле, сейчас общество разделилось на две части. Одни хотят мира, причем мира, это и путем даже уступок каких-то, в том числе и воюющим сторонам. Да, они хотят мира. Большинство в обществе хотят мира. С другой стороны, есть партия войны, которая будет нагнетать эту партию войны. Их тоже много, это тоже надо учитывать. И на сегодняшний день вот шумы используются для партии войны, для того, чтобы сказать, какие мы патриоты. А партия мира говорит, что мы партия мира. К сожалению, партия мира пока слабовата в лице президента. Не так жестко он давит в сторону мира. К сожалению, нет совместного патрулирования, а оно надо. К сожалению, не разведены достаточно войска. К сожалению, позволяется некоторым там делать самодеятельность в виде выкапывания окопов. И с одной, и с другой стороны, нельзя сказать, с какой стороны. К сожалению, не проведены и не будут проведены выборы на месте, потому что у нас сейчас перемирие, да? А когда ты читаешь Википедию, там написано, перемирие заключается с одной целью – в дальнейшем подписать мир. А я задаю вопрос, а с кем мы мир будем подписывать, если у нас нет стороны конфликта? Россия никогда, никогда не признает себя стороной конфликта. Она будет давать деньги туда, посылать боевиков, снабжать оружием, деньгами, все. Будет воевать до последнего украинца. Но признать себя стороной конфликта никогда не будет. Значит, надо сформировать то, что Штайнмайер предложил. Сформируйте сторону конфликта. То есть проведите выборы. Без и заключайте мир, описывайте все, что вы хотите делать, и делайте это. Но на сегодняшний день, к сожалению, внутри страны очень сильна партия войны. И партия войны, чем дальше от фронта, тем она сильнее. Чем вот во Львове там особо сильная партия войны. Тернополь сильная партия войны. В Киеве много патриотов. А там патриотов не так много. Там люди не хотят умирать. Там люди не хотят сильно воевать. Там люди все-таки думают, когда говорят, думают, когда делают. И думаю, горячих голов там поменьше уже. И все-таки надо сейчас уже спрашивать военных, потому что они хотят домой. Їм теж надоїдають воювати. Наскільки вот справедливе рішення, що роздувати. Це не дзеркальне, оце спільне інспектування? І чому тільки так про українські позиції ми говоримо? Тому ж йдемо на поступ. Ми саме хитре, ми всіх переіграли. Друга сторона буде говорити, а ми ще хитрее в своєму телевіденні. То що нам віддати кусок своєї ну, поверьте, території? Поверьте, мені зараз проходить там, от, в Донецькій передача, от як ваша. І там дзеркально говорять обратно. От це дуже погано, є, що там є очевидні речі. Ну то давайте інше, вам в очі плюю, ви скажете, Боже, Руса, я не розумію. Так це давайте ми віддамо свої території. Давайте ми 20 кілометрів, 50 кілометрів віддамо. Да? Ну вони приходять, дивляться. Об этом речі нет. Ну, ви що чушь сказали. А ви кажете, уступки. Я сказав, що уступки які? Уступки які з нашої сторони? Обі сторони, з обоїх сторон. Ні, ви сказали з нашої сторони. Колеги, давайте три крапочки поставимо, долучимо народного депутата, який
не питання вже на зв'язку. Мир досягається перемогою. Та з ваших слов він ніколи не буде. Яким сценарієм є питання? Три крапки. Сидіти в Києві, сидіти в Києві, народний депутат від фракції «Голос» Ярослав Юрчишин. Давайте його долучимо до нашої дискусії, Палкою. Пане Ярославе, доброго вечора, вітаємо вас в етері «4». Доброго вечора. Ми от з гостями в студії обговорюємо те, що Офіс Президента, ну, Київ офіційний, дав попередню згоду на проведення інспекції спільної з бойовиками наших позицій у Шумах. Як ви вважаєте, наскільки це було правильне рішення? Що ви бачите? Це дійсно шлях і один крок на шляху до миру, чи це зрада і шлях до поразки? Ви дуже добре розрізнили питання миру і поразки. Мир на засадах капітуляції може статися буквально наступного дня. В принципі, Росії Донбас, Луганськ не потрібні. Вони це показують всіма можливими способами. Це для них фактично гнійна рана, яку вони не можуть жодним чином витягнути, але тягнуть тільки тому, що неоімперські амбіції не дозволяють кинути. От те, наскільки зараз Росія бореться за проведення так званих виборів на тимчасово окупованих територіях, хоча там, звісно, не буде жодних виборів, там буде квазі-імітація, як це було з референдумом в Криму, показує на те, що сценарій передати Україні цю валізу без ручки, от вживити не український інформаційний простір в тіло держави, це один з сценаріїв агресора. Ми доєднуємо ще до нашої розмови, пане Ярославе. Тетяна Чорнова, добрий вечір вам, пані Тетяна, дякую, що ви доєднались. Прекрасна сукня, мушу зазначити, колір дуже гарний. Пане Ярославе, я перепрошую, що я вас перервала, ми маємо ще дзвінок глядача, давайте його і долучимо, і тоді всі разом будемо реагувати. Вечір добрий, ми вітаємо вас в нашому етері. Звідки ви до нас, яким є ваше запитання в контексті тієї теми, яку ми обговорюємо, прошу. Здравствуйте, Луганщина. Наталья, вы знаете, вы, господин Балашов, сказали о партии войны. У нас, к сожалению, нет партии войны. И никогда не было, и, наверное, не будет. А войны разделяются. Ну, мы же учили, какие бывают войны. Там захватнические, религиозные, освободительные, экономические, всякие войны. Какой именно войны партию вы имеете в виду? Какая война? Какую войну вы имеете в виду? Я не вижу у нас партии войны. А ваше, господин Антонищак, благородное негодование по поводу, значит, совместного... У нас после того, как были подписаны минские так называемые договоренности, вот это была красная линия. Вот за нее зашли еще в сентябре 2014 года, а вот это все походное. У нас вот все, начиная с 2014 года, идут так называемые гуманитарные конвои с России. Их осматривают украинские пограничники. Вообще, представляете себе весь кошмар ситуации. Они легитимизируют. А каким чином они присутны? Они заезжают официально. Они заезжают официально через нас контрольные пункты. И пограничники их визуально, так сказать, провожают взглядом. Это ненормальная ситуация. То есть они как бы подтверждают, ну да, ну мы не осмотрели, но мы посмотрели на них. Да, это совместный центр координации и контроля, где наши офицеры украинские живут, спят, едят вместе в одном помещении с... окупаційними, з російськими воєнними. Послухайте, а де конкретно це? Ви можете сказати? Тому що ви дуже серйозний фактаж надаєте. Та ви що? Та ви думаєте, ви лучше мене знаєте. Хотя бы в Бахмуте до сих пор живут в лучшем отеле, по-моему, какой-то что-то там соляное, какой-то там отель. Там живут наши офицеры и украинские офицеры. Ваши и российские офицеры. Поэтому вы тоже... Доброе. Дякую дуже за дзвінок. Панове, я прошу всіх відкоментувати. То дійсно в Донецьку, в отелі, живуть наші офіцери українські. Ключова фраза була наші офіцери і українські офіцери. Вам щось потрібно, панове, пояснювати? Давайте йдемо далі. Пане Геннадію, я мушу, щоб вам... Зараз, пані Тетяно, одну секунду, пане Геннадію, вас теж глядачка згадала та запитувала, яку що конкретну партію ви маєте на увазі. Та? Прошу, ви, будь ласка, очевидно, що зазначте. Партія війни являється та партія, ті партії і політичні движення, які отримують дивіденди від воєнних дій. Тобто політичні дивіденди. Тому що є определенне настроєння в обществі. Одні люди хочуть міра, другі люди хочуть війни. І тому образуються партії... Як називаються ці політичні політологічні партії війни, які отримують політичні дивіденди від
войны. Они на патриотизме строят свою риторику, они больше нацелены более агрессивно. Они я вас прямо спрашиваю, вы Евросолидарность БПП, европейскую солидарность на увазі? Солидарность – это партия войны, безусловно. Дякую. Пані Тетяно, тоді ваші думки з приводу спільного інспектування так, наших територій, недзеркального. Ну, ви знаєте про всі ці далі. Прошу, коротко, і Ярослав Верчишина теж доучен. Насправді, оця пані, яка перед цим виступала, вона, в принципі, озвучила те, що мусить бути. Це контроль Україною за нашим кордоном. Насправді, якби у нас був контроль над нашим кордоном, війни би вже дуже давно не було, був вже повний мир, можливо, були б якісь політичні, так би мовити, дискусії, але б війни не було би точно. По одній простій причині, що всі снаряди, всі міни, все, що стріляє і що потрапляє до нас і вбиває наших захисників, все це постачається на окуповану територію з Росії. Через оце неконтрольований нами кордон. Ніколи на території Донбасу не було жодного складу зі зберігання артилерійських боєприпасів, ніколи. Тобто все привозиться з Росії, ця війна, це російська війна, та? А якби, в принципі, не було цього фактору, повірте, у нас було б все хорошо. Можливо, б ми кидалися б гнилими помідорами або абрикосами, да? Але б це не призводило до смертельних наслідків. Були б якісь політичні баталії, да? Ну, як не знаю, там апельсинові війни, там томатні війни, да? Не більше. Вся ця війна – це агресія Російської Федерації. Тому, звичайно, ми повинні боротися, вести політику за контроль кордону, але, знов-таки, ніякого миру не буде, якщо ми будемо з позиції слабкості. З позиції слабкості відбувається Іловайськ, відбувається розстріл нас в спину. Тільки з позиції сили. Що це означає на сьогодні? На сьогодні в країні партія капітуляції, партія, яка проявляє слабкість. Через це ми можемо надзвичайно отримати погані сценарії і надзвичайно постраждати. Тому що, наприклад, в цьому році абсолютно зупинено виробництво зброї. Тобто абсолютно. Українське оборонне озброєння не профінансовано. А чи є партії війни? Я не буду так називати, це насправді неправильна назва, да? Але я зараз позиція слабкості. Позиція слабкості – це позиція капітуляції. Позиція капітуляції – це позиція смерті. Просто смерті. Розумієте? Ми не будемо тут іншими категоріями. Так от, в цьому році державне оборонне замовлення взагалі не профінансоване. 15 мільярдів кредитного фінансування, державних гарантій під ці кредити, щоб банки давали, наприклад, кредит оборонним заводам, а це найкращий, це найбільш прозорий шлях фінансування, взагалі ці 15 мільйонів просто поставлені на паузу, ні копійки надійшло. 15 мільярдів, 10 мільярдів гривень, які мусили йти напряму з бюджету, надійшло тільки 10%. Навіть ці розпіарені комплекси «Нептун» ракетні для захисту наших морських кордонів, розпіарена «Вільха» ракетний комплекс, навіть вони не профінансовані. Зелені на них тільки піаряться, а на КБЛУ, які це вироблює, не надійшло. Чи можуть знати про це діючі народні депутати? Давай запитаємо у пана Ярослава. Хіба тільки зелені? Часи постмайданівської влади все це фінансувалося, розроблялося, українська армія розвивалася. Так само прийшли зелені, поставили кнопку. Вибачте, давайте про піар. Нептун були зроблені. А зараз вони просто не фінансовані на бойове чергування. Таня, одну хвилину. Ви дивіться, от ви говорите, от ви мені зараз про піар не говоріть. Я зі зброєю в руках з 14-го року вийшов з Майдану. Ми створили, одну хвилинку. Ми створили разом з покійним генералом батальйон імені генерала Кульчицького, і перші в історії українських добровольчих батальйонів пішли воювати. Так от я пам'ятаю себе в квітні 14-го року, в що я був одягнений. І я бачу зараз своїх хлопців. Вони на рівні НАТО одягнений. У все, фактично, у все наше. Все українського виробника. І не розказуйте дурниць, будь ласка. Але одягу замало. Ще колеги, раз давайте, і зброя таке саме. Колеги, давайте забезпечення армії. Ви чоловічі не говоріть дурниць. Давайте, що один танк було виготовлено за 6 років. Давайте тільки на всі рази. Просто глушити мікрофони, якщо ви будете всі разом. Пані Тетяно, якщо ви будете всі разом, ми будемо глушити мікрофони. Давайте нардепа долучимо, бо Ярослав Юрчишин з нами висить на лінії. Давайте вислухайте його думки, пане Ярославе. Ви от почали про оцінки того, чи правильний крок зробив Офіс Президента, власне, попередньо погодивши інспекції з бойовиками. А яка ваша думка стосовно в цілому от тем, яких ми торкалися, про те, чи є слуги народу і Офіс Президента політичною силою, яка на належному місці тримає сектор безпеки і оборони, і чи бачить
бачите ви рішення, які не відповідають по цьому сектору, ухвалені президентом Радою нацбезпеки і оборони? І що це за рішення, на вашу думку? Насправді скоротилися суттєво, можна сказати, гальмуються основні програми оборонні. Це факт. Я не можу говорити, що вони були ідеальні, вони були. Те, що обіцялося, що наведеться порядок в «Укроборонпромі», ту команду, яка зараз залучена до наведення порядку, фактично вже виживають. Тому досить очікувати... ТСК треба було створювати, очевидно. Прошу? То ось очевидно, яке ТСК треба створити у Верховній Раді, так, а не там з приводу інших заяв. Перше, створення ТСК вагнерівців блокується більшістю. От, хоча, якщо так, як вони розповідають, що там нема що досліджувати, ну так чого тоді ховатися? Є зараз неофіційне рішення Арахамі, який заборонив своїм депутатам включатися в цю комісію. Оборонне замовлення про те, яке розповідали, там перевіряти і тому подібне, насправді дуже скоро доведеться перевіряти те, що робиться зараз. Друге, заяви Кравчука, Фокіна межують з поняттям «державна зрада». От, розповідати в українському етері про дві сторони, а немає двох сторін, є країна-агресор, і є намагання за всяку ціну здати національний інтерес, на жаль. Тому що ніякого спільного патрулювання не буде, немає патрулювання позицій бойовиків, а є патрулювання тільки українських позицій. А Росія зриває фактично цей процес. Чому? Тому що їм насправді просто потрібно показувати, що Україна не спроможна бути, захищати себе, бути рівноцінним учасником світової спільноти. Я не передбачаю, якби в студії Національного каналу сидів би представник Сполучених Штатів і розказував про те, що Штати мають віддати Мексиці там Техас чи там, не знаю, ще комусь щось, тому що є дві сторони. Нема двох сторін. В Україні є одна сторона. І ніякої партії війни немає. Є питання, є партія перемоги і деокупації, є партія зради. І партія зради, на жаль, зараз, я не буду говорити про всіх слуг народу, вони різні. Насправді вони дуже різні. Але, на жаль, зараз політику більшості визначає партія зради. Та про вагнерівців ми окремо запланували цілу тему. Ми будемо про неї говорити. Та ну тоді коротко, бо ми мусимо дати голосування наше. Пане Ярославе, я наведу. Я народний депутат України восьмого скликання. Я наведу один приклад, і Таня це підтвердить. В один момент, коли блок Петра Порошенка почав там дуже сильно шатати з Народним фронтом, щось у них не виходило. Вони встали, вийшли з залу. Так. І ми мали для того, вони хотіли це зробити, щоб запустити там переформатування і так далі. Об'єдналась повністю всі народні депутати, незважаючи на різні погляди у Верховній Раді, так? І без блоку Петра Порошенка, з блоку Петра Порошенка залишилось 6 чи 7 чоловік, проголосували 3 законопроекти, там вони набрали 230-232 чоловіка, на другий день вже представники блоку Петра Порошенка вернулися. Я до чого це веду? Що ви без слуг можете це проголосувати. Просто акуратно порахуйте голоси, повірте мені, голосів 20-30 «Слуг народу» ви також отримаєте. Так, до цієї теми пізніше. Я хочу додати голосування, потім коментар пана Юрчишина, і ми будемо його відпускати. Протягом дня ми пропонували нашим глядачам долучитися до етеру, голосувати. Наступне запитання ми сьогодні задавали. Інспектування українських позицій на Донбасі за участі найманців – це необхідний компроміс чи воєнна зрада? Думки поділилися нерівномірно. Про те, що це необхідний компроміс, проголосувало 6,2% наших глядачів, тоді як варіант воєнна зрада обрав для себе 93,8% наших глядачів. Безумовно, я нагадаю, що це голосування не є репрезентативним, а висвітлює думку винятково глядачів нашого телеканалу. Але, пане Ярославе, от підсумовуючи таке фінальне запитання до вас, враховуючи і це наше голосування, так, ну бачимо цей шалений відрив. Це може означати, що суспільство знову буде граничити у ті лінії президенту і знову нагадувати, куди можна заступати, а куди не можна, що вважати компромісом, а що зрадою, так, і що, можливо, треба знову проводити ротації у ТКГ? Однозначно суспільство буде показувати недопустимість зради. При тому тут не буде якихось політичних симпатій чи антипатій. Це питання, власне, збереження України як держави, в принципі. Механізми будуть різні. Вже є подання до Служби безпеки України, на жаль, тої, яка на даний момент є, про порушення керівництвом тристоронної контактної групи 111 статті Кримінального кодексу України.
тобто державної зради. Аргументація там достеменна. Якщо вдасться отримати інструкції, які надав Офіс Президента Фокіну і Кравчуку, скоріш за все, ми будемо знати, що саме Офіс Президента є джерелом цієї зради, незважаючи на те, що свого часу Єрмак відмежувався від позицій Фокіна. Звісно, є можливість поміняти керівника патронатної служби президента і повернути в систему українського інтересу, але мені здається, ну це мало ймовірно. Ну і на сам кінець, яка ваша думка про те, чи зможете ви як опозиційна політична сила об'єднатися з іншими опозиціонерами і от без «Слуг народу» скликати ТСК створити? Ми маємо всі повноваження без будь-яких формальних об'єднань, а просто наявними голосами створити тимчасову слідчу комісію. Насправді це буде блокуватися всіма методами, зокрема і керівництвом Верховної Ради, яке представляє більшість. Ну, але це в чергове буде просто доводити, що їм є що приховувати. Насправді тут дуже важливо показати суспільству, що будь-які намагання загравати з агресором, з окупантом, будуть отримувати належну оцінку. А для захисту української держави всі українські сили будуть консолідовуватися, їх достатньо в українському суспільстві, щоб відстояти інтерес національний. Почули. Дякуємо, пане дуже. Ярославе. Ярослав Юрчишин, народний депутат, представляє фракцію «Голосу», доєднувався до нашої розмови. Ми продовжуємо тему нашої розмови. Пані Тетяно, прошу. Я хочу сказати, знаєте, у нас дуже багато скандалів виникає, які можна, які свідчать про капітуляцію, про зраду. Але ці всі скандали – це не головний приклад того, що насправді нинішня влада надзвичайно лояльна до Путіна, до Кремля. Якраз те, що зараз поставлено на паузу виробництво озброєння – оце головне. На жаль, ну це не так виглядає, щоб навколо цього створювати скандал. Але коли країна абсолютно не фінансує свої озброєння, це якраз значить про те, що це сигнал Зеленського Путіну, що все, ми здалися. Такого не було, я вам скажу, навіть часи Януковича. Тобто, на чому піариться нинішня, наприклад, влада? От справді досягнення. 100 ракет Вільха, які зараз, да, пішли на озброєння української армії. Щоб ви розуміли, ці 100 ракет були профінансовані в часи Порошенка. Після цього фінансування цих ракет зупинилося, і КБЛУЧ зараз просить на колінах буквально гроші, бо вони зупиняють виробництво. Але справа не тільки у Вільхі, як я вже казала, справа у комплексі «Нептун», який прийшов випробовування. І КБЛУЧ стоїть на колінах і просить профінансувати хоча б один дивізіон. Не дали ні копійки. Ну ні і при копійки. Цьому, пані Тетяно, ви ж знаєте, що нова влада, вона каже, що ми принаймні не крадемо на оборонному комплексі, як це о, робила влада попередньо. Слухайте, можна і до цього. І вашу реакцію, давайте після дзвіночка в нас є глядач. Мусимо слухати людей. Так. Ну, це дуже важливо. Висить, чекає. Давайте послухаємо, та, що люди хочуть дізнатися від наших гостей і висловитися. Доброго вечора, як звати вас, звідки ви телефонуєте? Да, здравствуйте, мене звуть Віталій з Черкас. Запитання до пана Балашова. Така ситуація, от в мене є друг, йому 54 роки. Так вийшло, що він в армії не служив, але по релігійних, оскільки він закінчив духовний релігійний заклад, то так вийшло, що за все життя він жодного разу не тримав зброї в руках вогнепальної. І от йому прийшлось проходити зараз буквально півроку назад комісію у військкоматі, і були багато ж таких невеликих болячок, але таких, ну, серйозних не було. І його просто зробили військовозобов'язаним і сказали, при будь-якому навіть частковій мобілізації, от ви знаєте, часткова була остання, це коли проблеми з катерами, він зобов'язаний бути призватись, взяти до рук зброю і виконувати накази своїх командирів. От в чому питання? Чи дійсно раніше було АТО, зараз назвали операція об'єднаних сил. От з терористами хто в першу чергу повинен бути? Це підготовлені люди, які хоча б раз тримали зброю, якісь, чи от такі, як оцей мій друг, який, вибачте, мене його вчили зовсім іншу зброю в руках тримати, це хрест і таке інше, а не автомат Калашнікова. Наскільки вони можуть дійсно допомогти такі непідготовлені люди на Донбасі у таких вирішеннях проблем? Почули вас. Дякую. Зафіксуйте і подумайте поки над відповіддю, пане Геннадію. Пані Тетяна Ремарко, а потім вам коментар, бо ми обіцяли. Прошу, пані Тетяна. Дивіться, за часів, скажімо, парламенту восьмого скликання, ну, було дуже багато конкурентних груп, які будь-яку інформацію зразу прилюднювали. Тому, насправді, все, що відбувалося, воно зразу виходило на публічність.
І ми мали можливість таким чином боротися з корупцією. Що відбувається зараз? Зараз ось не просто моновлада, вони ще поприймали купу законів, щоб закрити повний витік інформації. От я вам зараз зацитую. Коротко тільки, пані Тетяно. Це закон про зміни до закону про держтаємницю, які дозволяють засекречувати кількість, строки поставок військовим формуванням чи правоохоронним органам для забезпечення їхньої боєздатності, основних видів пального, мастильних матеріалів, речового майна та продовольства. Уявляєте, зелена влада дала можливість засекречувати навіть такі закупівлі. Дякую. Тому повірте, ми зараз багато чого не знаємо, але ця інформація обов'язково вилізе. Далі, щоб тут хто під сумнівом, 17.07.2020 року була проведена ця зміна в закон. Тобто, уявляєте, як ми це зробили? Нас би розп'яли, просто би розп'яли суспільні активісти, типу Юрчичина. У нас зарплата зарплата була півтора року 4600 і кричали, дайте їм 2000. Зараз зарплата поза 70 і всі мовчали. За секретити закупівлю речового майна. Пане Геннадію, відреагуйте, будь ласка, на дзвінок. В начале коментарі, позвольте, непонятно, почему мне, но в нашей стране такое количество глупостей творится, что трудно все прокомментировать. Но я прокомментирую одну глупость. Это наш оборонпром. И при Порошенко, и до Порошенко, и до Порошенко, Порошенко, Януковича и так далее. Це у нас Укроборонпром – это государство в государстве, в котором разворовывалось все. Не потребу ликвидувати. Больше разворовывалось при Порошенко, может быть, меньше, чем при Януковиче. При Зеленском еще меньше. Да? Но, тем не менее, вся эта ерунда все равно не рабочая. Нет современного оружия, нет современного производства. И не потому, что я там буду ходить, проверять. У нас нет экономики, у нас нет научно-исследовательства. У нас вся экономика слабая, значит, у нас слабое оружие. Стоп. Поэтому я бы, например, переходил бы, если бы я был президент, я бы переходил бы на закупку оружия, а не на производство устаревшего оружия, на котором еще и наживаются эти производства. А как же потому что весь месяц? Укроборонпром убыточное производство. Там 40, по-моему, заводов, да? И они все убыточные, устаревшие. Я никому не нужно. Про ликвидацию заводов в Украине уже не было. Коротко, Андрій, коротко, так, і далі додамо інформацію. Ну, людина жодного відношення до армії не має, ну, політик. Ну, я розумію, до економіки, як я до лаптя. А дивіться, питання, суть питання в тому. Я вас не перебивав. Питання в чому? Так ви все время говорите. Питання в чому? Значить, дивіться, я вам хочу сказати, що насправді потужність армії дуже серйозно виросла з 2014 року. Це я вам тільки по броні назву. БТР-4, козаки, новатори і так далі. Козаки, новатори і так далі. Тобто броня в нас унікальна. І я вам хочу сказати, з нас приклад беруть і зарубіжні країни. Тобто вони приїжджають реально, вони приїжджають вивчати нашу зброю. Це перше. Стрілецька зброя досить серйозно просунулася. Це оці комплекси, за які Таня говорила. Але, хочемо ми чи не хочемо, розумієте, це дійсно було все профінансовано при Порошенкові. І от воно тягнулося, доки гроші не закінчились. Гроші закінчилися, все, далі фінансування не є. То гроші закінчились коли? Але основне питання суть. От як хто керує Укроборонпром? От як ваше прізвище Свидергородя. Прошу, пане інформації. Пане Володимир. Де ви будете брати гроші? А я не при владі. Хай от ви задайте Остановили економіку, денег в бюджеті нет. І хочете где-то взяти денег. Денег нету. Хотите? Бізнес вигнали. Все. При вас, как депутате, оставался НДС. И при Порошенко оставался НДС. Убили экономику. Не будет у вас армии без денег. Пане Валентин, має ремарку. Пане Валентин, про озброєння, хоча теж не військово, але я думаю, що маю можливість прокоментувати, да, те, що я бачив. Ось, ви дійсно правильно кажете, що були нові розробки БТР-4Е, БТР-3, Дозор-Б, Козак-1, Козак-2, хоча це ще було при Ющенко, по-моєму, да, якщо я не помиляюсь. А якому Ющенко? Ющенко катався на козаку. Ви що? Та? Ви що? На Козаку-1. Я не прихильник козака, я прихильник варти. Але вони з'явилися обоє. Я точно пригадую, що на параді 2009 року Ющенко. Давайте на інше перейдемо. Це не ваша тема. Козака. Це не ваша тема. Це якийсь інший козак. Не прошу, дайте людині висловитись. Він думав, що ви прокоментуєте. Я точно пригадую. І ще при Ющенку вона була розроблена. І досі не введена в серійне виробництво. Так само, як і танкоплот. Добре. З оплотом ви погоджуєтеся?
Що за потім? Що досі його не проважено серійне виробництво. Що ви жартуєте чи що? Продаються. А вони давно на плоті. Да. Це ви мені як бувшому танкісту розказуєте. Окей. Я на плоті катався. Це ви обсуждаєте оружие 45-го року. Господи, Боже мой. Так, давайте розумієте, два експерти сидять. Ми відповідаємо справу. Це ж річковий флот. Що він робив у морі? От ви про це скажу. Тому що це завод Порошенка. Це завод Порошенка робив. Він себе купляв. Запишете мій номер телефону, я вас завезу. І побачите наше озброєння. І на ви будете говорити дурниць. Колега, я тому кажу, це не зупиняться ніколи. Ми ще дамо інформацію. Потушити мікрофони, аби ми могли дочитати і додати інформації, і тоді продовжимо. Так, одну ремарку додамо і продовжимо обговорювати про інспекцію. Висловився і Руслан Кошулинський. От він говорить, що інспекція на Донбасі – це результат капітуляційних мінських угод, які підписав попередник Зеленського. Такого в етері 4-го заявив колишній заступник голови Верховної Ради та чинний депутат Львівської міської ради Руслан Кошулинський. Давайте послухаємо. Мінські домовленості, які були ухвалені і які передбачають, нагадаю, амністію бойовикам, з бойовиків твориться народна міліція і вони не складають стрілецької зброї, практично самостійно ці території обирають собі владу суддів і прокурорів, відсутність контролю на кордоні, російська мова, звісна річ. І найцікавіше, що Україна за власний кошт має відбудовувати Донбас. Це і є наслідок сьогоднішніх умов. Тобто Фокін і Кравчук – це то саме. Якби не було мінських домовленостей, ми сьогодні навіть би не говорили про це. Адже шостий рік війни, тобто вже діти до школи пішли сьогодні в перший клас, які народжені під час війни. Тобто це є капітулянські умови, і сьогодні те, що ми спостерігаємо, це і є наслідок цього. Ну і аналітики порталу «Слово і діло» підрахували, скільки було перемир'їв за час збройного протистояння на Донбасі. Отже, за президентства Петра Порошенка домовлялися про припинення вогню 17 разів, хоча жодне з цих перемир'їв не протрималося й доби. Вже за влади Володимира Зеленського 4 рази погоджувалися не стріляти. Тільки один такий режим тиші 1 жовтня 2019 року тривав понад 24 години. Так, пані Тетяно, обіцяли ремарку, потім пан Андрію, я прошу. Я зараз хочу сказати просто ту сенсацію, яка взагалі от показує, що в нас відбувається в усій цій сфері озброєння, миру, капітуляції і тому подібне. Нинішня влада під Новий рік, це публічна інформація, планує купити патрульні річні катери в США. Вартість кожного катера – 1 мільярд гривень. 10 катерів вони збираються купити під Новий рік. Щоб ви розуміли, про той от Нептун-ракетний комплекс, який я вам кажу, цілий дивізіон Нептунів, 80 ракет, коштують трошки менше 2 мільярдів. Тобто один дивізіон Нептунів може нащолкати всіх цих катерів, отаких от річних катерів, насправді. Давайте просто, про інспектування, бо ми бій. Про катери, інспектування. І тому, коли якось влада в розріз починає, будуть катери, якщо у нас інспектування будуть робити. На щось, аби тільки, ну не знаю, так їх просто розтринькати, зробити якусь відомість, якоїсь роботи. І насправді, а українське озброєння лягає, то це і є капітуляція. Уявіть собі, Нептун, 80 ракет, по тій же самій ціні, що один нещасний річковий патрульний катер з кулеметом. А з іншого боку, пані Тетяно, ну от в нас катери їздили на ремонт до кузні на Рибальському чомусь. І от завжди так відбувалося. Про таку вартість, до речі, іде та середина золота. Про таку вартість мова не йшла, навіть мова не йшла. Ну як це можна зараз, ви кажете, купувати озброєння? Нафіга нам цей катер за 1 мільярд гривень, річний з кулеметом? Я не знаю, чому ви говорите. А навіщо нам юрзали? Це публічна інформація. Ответа на ваш вопрос у мене нету, тому що ви утверждаєте то, чому ні. Якби в нас вже були дивізіони Нептунів. Розумієте? Колега, давайте повернемося до центральної теми нашої розмови про інспектування. От, пане Геннадію, це сенсація. Пане Геннадію, як би ви могли прокоментувати висловлювання екс-віцеспікера? Давайте про висловлювання екс-віцеспікера, який говорить про те, що це інспектування є результатом мінських протоколів, які підписав Порошенко. Я ж хочу про це коментувати.
Давайте говорите. Это же все о том же. У нас в обществе, общество разделено. Часть общества хочет и чувствует себя патриотично. Они хотят выпускать оружие, причем отечественное оружие, наше оружие. Они верят почему-то в наше оружие. В экономику не верят, а в оружие верят. А что погано выбрать? Но потому что экономика не работает. Если у вас весь промышленный комплекс не работает, если у вас ничего современного нет, откуда возьмутся современное оружие? Вот откуда? Поэтому мы должны сейчас говорить. Вот «Казак», кстати, выпускается с 2008 года. 9-го и 8-го года. Еще Прилученко. Но не об этом. Есть партия войны, которая хочет на этом наживаться кто-то. Кто-то хочет политических дивидендов, кто-то политическую карьеру строит. Петр Порошенко занял эту позицию. С другой стороны, есть очень много людей, их гораздо больше. Партия мира. И то, что сейчас вот депутат выступал, Юрчишин, да, он говорит, что в парламенте, наверное, вот это все не пройдет. Почему? Потому что в парламенте тоже больше людей, которые думают мир, в мирный способ. Пан Андрій, будь ласка. Значит, дивіться, говорили про парламент, ви неуважно слухали або не розумієте української мови. Мова йшла в парламенті про створення ТСК стосовно оцієї зради, оцих от, це, що відбулося по вагнерівцям. Це перше питання. Ось, так, щоб підівчити мову. Тепер друге питання. Що стосується Мінських угод? Я пам'ятаю, як тоді на Порошенко накинулось було стосовно Мінську-1. Так я вам скажу, що я єдиний, мабуть, народний депутат України, який тиждень був в парламенті, тиждень воював своїм батальйоном. Пізніше тиждень був в парламенті. Я пройшов все. І Дебальцево, і все. І я пам'ятаю, я, ну, повірте мені, 200-х на Львівщину навозився я стільки, що мені до кінця життя перед очами буде стояти. Так ви це їм розкажіть. От я завжди політикам казав про Мінськ-1, про Мінськ-2. Тим чоловіки, брати, діти, яких воюють, що не потрібно було Мінська. Мінськ-1 зупинив активну фазу війни, як і пізніше Мінськ-2 вже після Дебальцево. А що зробив нас заручниками зараз, ніяких фактично? Ніяких заручників, слухайте, не потрібно мантру. Розумієте, я Руслана поважаю, ми з ним друзі, ми львів'яни, ми з ним друзі, але є, розумієте, людські і є політика. Я розумію його як політика, ідуть вибори. Ну, потрібно займати певну якусь нішу політичну. Ви кажете, суспільство розділене. Не розділене. Це розділені політики по політичним складовим. Суспільство насправді не є розділене. Так, на Заході воно трошки різниця, ніж на Сході. Але суспільство є однорідне. Я це побачив, зокрема, в травні місяці 2014 року, як нас називали жердобандерівцями і тим грудивцями. Я хочу зрозуміти, пане Андрію, ми маємо рухатись в рамках Мінськ... і парадигмі мінських домовленостей. Тепер, правильно розумію? Мінськ-2. Дивіться, що нам дав Мінськ-1, Мінськ-2, чому ми апріорі не можемо вийти з них, так? Значить, перше, це Мінськ-1, це Мінськ-2, вони де-юре їх не існує. Це політичні домовленості. Це політичні домовленості, які мають або могли би лягти в юридичні певні якісь моменти, так, які би мав проголосувати парламент України. Це раз. Друге. Але що нам дали оця політична платформа? Санкції. Оце саме основне, що нам дали Мінські угоди. Не буде Мінських угод, не буде санкцій. Одне прив'язано до друге. Санкції ще й від Криму були прив'язані ще також раз до вам Росії. Кажу, так? Старт не дали і основне, основний факт, там на рахунок Криму це є одне питання. Так, там по Криму були і санкції, в тому числі це вони підкріплювали Мінські угоди і політичні там певні речі, що одне не виконується, що друге не виконується. Тобто це є політичні домовленості. Давайте оце ми все, що оце все і до речі. От, ну, Руслан трошки або злукавив, або десь не до кінця дочитав. Що Порошенко значить, дивіться, ще раз. А що питання? Він слукавив, я не поняв. Я тебе не перебував. Брехня, власне. Послушайте, ви ще раз кажу, я не перебував. І понятно. Це вам треба тренуватися. Значить, друге питання. Може, ви говорите длинно і непонятно. Значить, друге питання. Дивіться. Що стосується... Краткості та талант. Ще раз стосується. Ну, зараз винести. Ну, винести зараз. Прошу, коректно і коротше. Що стосується... Тепер, що стосується, ще раз кажу, Мінських угод. До них прив'язано все повністю. Але в Мінських угодах, в прикінцевих положеннях, ви ж почитайте, є написано, коли можуть відбутися вибори. Тобто, перше, бойовики складають зброю. Друге, наші військові виходять на контроль кордонів. І після цього вже проходить все інше в рамках українських законів. Та напечатайте їх на стіні, прочитайте. Ні про які там, що зброя залишається і так далі. Ну, там от бачите, йде. Всі трактують по-своєму. Ні, та ви перечитайте. Напишіть їх ось здесь на стіні, ми прочитаємо. 8-9-10. Є дзвіночок у нас глядача, давайте послухаємо людину і запитання, яке прозвучить. Доброго вечора, звідки ви? І слухаємо ваше питання нашим гостям.
Доброго вечора. Я знову з міста Києва. Ви знаєте, мені здається, немає партії миру, партії війни, а по аналогії з партією 5-10 є партія 7-40. Знаєте, є така єврейська пісенька. Партія 7-40, яка торгує інтересами країни. І 5 років тому, і зараз, ми ж пам'ятаємо той телефонний дзвінок Порошенка Путіну, жму руку, і давайте про комерційні питання поговоримо. І таке і зараз відбувається. І в мене тепер питання. Скажіть, будь ласка, а хто-небудь прогнозує наслідки оцього миру, так званого на умовах капітуляції? От вони зараз хочуть інспектувати прифронтову територію. Ну, ми з ними підемо на уступки, потім зробимо на їхніх умовах там владу і все інше. А вони завтра захочуть інспектувати Київ, післязавтра вийдуть на західний кордон, потім всю Україну інспектувати. Скажіть, будь ласка, хтось розуміє наслідки оцих умов, на яких ми зараз будемо підписувати цей мир? І хочу сказати, що ніхто не давав права тим партіям, представникам партії 740 продавати Україну. Це цьому Геннадію, який вас зрозуміли. Вас почули, зараз відреагує пан Балашов. Я б хотіла це питання адресувати пану Геннадію. Я не від партії 740 і не 5-10. Ви політолог, прошу дивіться, вас прокоментувати. Ніхто, ну, при чому тут інспектування Києва чи західних кордонів? Мова йде лише про сіру зону і про лінію зіткнення. Я вже казав з самого початку, що це повинно бути дзеркально. Наші інспектують лінію, ну, мається на увазі зі сторони сепаратистів. Да, сепаратистів. Ми ж, як суб'єкта, так, їх визнаємо тим самим. Ну, уже ж було ми ж маємо щось підписати, ну, потім, тоді юридично була, це як. Була вже СЦКК, ну хіба ми їх визнавали? Плюс по Мінську, скільки ми з ними контактуємо. Ми їх визнали? Ми не тоді визнали. Казали, що то погано? Ну, я казали, тут, то, а тепер? Я тут зради не бачу, насправді. Ну, в чому тут зрада? Тут немає ефективності, можливо, але зради там і здачі там кордону я не бачу. Ну, давайте згадаємо документ, який фіксував наміри створити консультативну раду, який підписав не друга, але й не перша, але й не друга людина в державі Андрій Єрмак, де було прописано, що повномочні представителі ДНР і ЛНР. А щодо інспекції... Там не було про фраза про ЛДНР. Щодо інспекції по Києву, то знову ж таки от згадували плівки Порошенка Путіна, там Петро Порошенко пропонував Володимиру Путіну, нехай приїжджають ваші представники, тут зустрінемося, поговоримо. Ну, власне, щось, може, то нагадало би тоді інспектування. Та, пане Геннадію, ви теж маєте ремарку, бо ваше теж звучало прізвище. Да, люди часто не розуміють, що із-за того ж самого безумного налогообложення 19,5%, 22% ЄСВ, 20% налог на добавлену стоимость, ми сидимо в нищій країні. У нас і плохая армія, ми проігрываем, і війна у нас часто із нищеты. І поэтому, когда появляется такая партия, как 5-10, 5% с продаж и 10% социального налога. Я перепрошу, она говорит у нас о том, что... Знаете, сказали, видите, у нас реклама 5-10, вчера да, звучало, пан Андрей, звучало питание, пан Андрей ну, может... Я не знаю, что такое 5-10. 5% с продаж, 10% социального. Я не знаю, что такое 5-10. Не рекламуйте. Вам надо экономикой заниматься. А вы занимаетесь трехомудием. Послушайте, еще раз говорю. Я прошу, давайте в контексте ближе до нашего. Вы меня перебивали 5 раз. А вы не переходите на особистости, або я перейду на особистості. Ні, ми тут не будемо переходити на особистості. Ну, зараз за шкірку викину студію. Пане Андрію, я прошу, давайте все-таки. Я пропоную, колего, давай додамо інформації. Дуже просимо всіх учасників дискусії бути коректними. Ну і... Так, а я тебе попрошу додати інформацію. Так, власне... невеличкий графічний матеріал ми підготували і хочемо додати цю інформацію. Отже, на допит, як свідок, Державне бюро розслідувань викликало на допит колишнього очільника Офісу президента Андрія Богдана. Відповідне повідомлення опублікували на офіційній сторінці бюра у Фейсбук. Причина – інтерв'ю одному з видань. А напередодні ввечері вийшло інтерв'ю із колишнім головою Офісу президента Андрієм Богданом. Останній журналісту Дмитрові Гордону заявив, що росіянам дані про вагнерівців відкрив хтось із найближчого оточення президента. Також Богдан згадав про непублічний документ, який містить план завершення війни на Донбасі. Давайте послухаємо. Серед дипломатів і спецслужб багато разів зустрічав, а... упоминание о нем. И там непонятно, есть 12-13 пунктов. То ли 12, то ли 13, не знаю. Но в это верят все иностранные спецслужбы. Это какой-то алгоритм действий. Мы вам корабли, вы нам воду в Крым. Мы вам пленных, вы нам прямое авиасообщение. Мы вам 3 миллиарда долларов,
по решению суда. Угу. А вы нам... Что-то. Это утопия? Это, конечно, это утопия. Ну, такі думки прозвучали від пана Богдана. Плануємо ще от частину програми приділити уваги тому інтерв'ю, яке він дав. І розібрати так, на цитатки. І тим заявам, які він зробив. От, і перша з них – це його слова про нібито таємний пакт між Єрмаком, росіянами. Про, було там про зустрічі таємні Порошенка з Єрмаком, які відбуваються в ресторані «Санахант». Які ваші враження? І давайте відділяти мух від котлет серед слів пана Богдана. Пані Тетяно, давайте з вас почнемо. Добре, я вам скажу... Подивили всі 4 години? Ні, звичайно, я не дивилася ні 4 години новини читала. Не збираюся це дивитися все. Я вам розкажу, знаєте що? Да, зараз у нас складається таке враження, ну, можливо, це не тільки враження, а є певні моменти так рахувати, що відбувається зараз певна війна, да, між очільником Офісу Президента нинішнім і попереднім. Да, і Зеленський тут стоїть там на стороні нинішнього очільника Президента. Але в такому разі я взагалі не розумію, в чому проблема. Навіщо Богдана викликати на допит, якщо можна йому сьогодні вже вручити підозру? Його нема в ГПУ, його вже в Україні. Оголосити в міжнародний розшук. В ГПУ є справа, причому справа прекрасно розслідувана, дуже добре розслідувана. Це справа державної зради, яка стосується ще тих часів, коли Богдан працював в уряді Азарова, коли було сфальсифіковано рішення суду для того, щоб віддати Росії 3 мільярди гривень українських коштів з державного бюджету. І частина цих грошей, до речі, російському міністерству оборони, якраз перед кримською агресією. Оце судове рішення організовував Богдан. Зібрана купа доказів. Насправді, навіть Горбатюк з цього приводу виступав, що достатньо, щоб вручити Богдану підозру. Тому в чому проблема? Виконуйте зобов'язання та наші слідчі органи. Якщо підозра у вас є, вручайте Богдану підозру. Чому вона не вручається? Наступне питання. А ви розумієте, а справа ж має відношення до Росії. Фінансування російського міністерства оборони, да? А це говорить знов-таки про те, що в нас що Богдан працював на Росію, що Єрмак працює на Росію, а з цього всього можна робити єдиний висновок. У нас президент Зеленський не є проукраїнським. Він взагалі тяжіє до Росії як такої, відбирає собі подібних помічників. І вони обоє-рябоє. І, в принципі, ну, якщо ці пауки скубуться в банці, то Бога ради. Та, пане Олдене, прошу вам слово, а тоді глядач. Тетяна, ось скажіть, будь ласка, працює Богдан на Росію, Єрмак працює, і нібито вже Зеленський. А вибачте, будь ласка, а фабрика Рошен в Ліпіцьку, це що, не працювання на Росію? Севастопольський морський завод. Що це фабрика Рошен 4 роки тому? Чому? Вам що, пороблено на тій фабриці Рошен? Ні, ну почекайте, вони прекрасно знають, про що говорять. 4 роки тому вона зачинена. Ну, показували журналісти і дещо інше. А скільки до того він заплатив мільйонів податків, доларів? Про Зеленського розповідає, будь ласка. Скільки він заплатив російський бюджет? Зеленський, так, не платив? Тут був Юрчишин, пан, я у нього забув задати. Вам реально на Порошенку поробили? Вже після війни Юрчишин працював. Я отримував гонорар від росіян. Це вже перебор, по-моєму. Це вообще перебор. Ви нічого не маєте, от у вас зараз принцип молодий чоловічий. Дурак сам дурак. А от Ліпецька фабрика. Ну, пане Антонищак, ви вже з новецьківського техніки, ми вже з вами розібралися. Я не знаю, про що би не говорили, а виходять на воші. От риба не нутрія, якби риба була нутрією, вона би мала воші. Фабрика закінчилася з початком російської агресії. Ні. Ви це прекрасно 2000... знаєте. Все інше – це брехня і маніпуляція. Почалася в 2016 році, правильно? Що? Ого! В 16-му році. Так, да? Ми мовчимо. Ну так же. Дальше, добре, добре. Все нормально. Заспокоїлися, просто чекали. А Севастопольський морський завод. Все нормально. Колеги, є в нас дзвіночок глядача, наскільки я розумію. Знаєте, це по принципу, дайте слово мовити, даби дур кожного віднабило. Ні, це по принципу, ну, кожен має право тут висловлюватися у цій студії, пан Антонищак. Машини ви вже зробили. В 16-му році у нас війна почалася. Давайте. Ви не знаєте про прокат фільмів Зеленського в Російській Федерації після війни. І після того, як він тікав від повісток. Мені все рівно, що Зеленський, що Порошенко. Я їх не обирав. Колеги, є дзвінок. Колеги, є дзвінок. Давайте послухаємо глядача до нашої розмови. Добрий вечір. Ми раді вітати вас в нашому етері. Звідки ви? І прошу коротко запитання.
Так, добрий вечір. Ну, дуже гарно ваші студії всі вміють кричати. Тепер хотів питання по суті задати. Ви говорите, що там хтось Єрмак є, якийсь там, може, Козачок. Та навіть кажуть, Козачок, Єрмачок. Мені здається, що там набагато більше козачків в офісі президента. Там цілий табунець їх є. І, напевно, основний козачок називається Козачок-Зеленячок, як то кажуть. То мені оце, мається на оце, найгірше тих козачків, які там заслані є. І він якраз, там, як кажуть, цим всім команди. І не треба там Єрмак, там ще якихось вишукувати менших. Це від нього залежить. Дякую. Дякую. Почули. Дуже, пане Антоне. Почули вас. Якщо можете, то прокоментуйте. Не знаю, чи ви дивились інтерв'ю. Я не знаю козачка Зеленячка. Я знаю, добре це чи погано, президента Зеленського. Як я знаю президента Порошенко. Це перше питання. Я ніколи не дозволю собі публічно образити статус президента України. Як тому, інституцію, так? Вибрали, обрали, подобається. Мені може подобатись, мені може це не подобатись. Але є статус президент України. Це пониження і своєї гідності, як громадянина України. Це перше питання. Тепер друге питання. Що стосується, бо так само, як я Порошенко називаю президент України. Це пожиттєвий статус. Подобається це комусь чи не подобається? Тому що обраний був в більшості. І мене перепрошую, як моя донька каже, харить, коли ось такі от експерти починають скиди за Ліпецькою фабрику. Так це ж факт. Тепер що стосується інтерв'ю Богдана. Я його особисто не знаю, але потрібно знати харизму Богдана. Ну, це трошки понту. Ось ця наглість. Він холерик сам по собі. І він завжди був публічною особою. Тобто він завжди на публіці, в тусовці і так далі. Але він носій такої якоїсь інформації? Так, да, правда. Він реально, я це говорив у нас у Львові на НТА, коли його батька розпинали там, я заступився, бо там реально був вже перебор. Я вам хочу сказати, що реально він зробив Зеленського президентом. Це правда? Да? Він правду це сказав. Ну, це якби правда. Поки Порошенко бадався... Він чи олігархи, в якого він теж був юристом? Ні, ну треба знати Коломойського також. Коломойський надуває щоки. Навіть коли він там не при ділах, він все рівно робить вигляд, що він при ділах і так далі. Ігор Валерійович вміє грати. Тут питання в ньому. Він дійсно його зробив. Це людина неординарного складу розуму. Друге питання, що цей так, розум ну, на іншу що? Справу був. Чому зараз це інтерв'ю він з'являється? Він зараз, дивіться, він, Богдан, дотиснув, там були три судді Конституційного суду, всі з Донецька, через Портнова він дотиснув і нас дочасно розпустили. Це також правда. Ось, це він зробив. Це стратегічна помилка. Тиснув нас тепер... суддів Конституційного суду? Звичайно. Так. Там йшли торги і буквально за ні часу вони поміняли цей. Там навіть йшлося про певні суми. Але чому зараз з'являється це інтерв'ю, які ваші емоції? Значить, дивіться, я можу сказати свою суб'єктивну, об'єктивну думку, але свою думку. Значить, дивіться, те, що зайшов Єрмак, попри це все, що Богдан заявляє, нема образи, не є образа. Ну, є затаєна образа, так, і на це. Плюс, видно, тоді, коли вже зайшов Єрмак, вже ж давно там був біля Зеленського. Він там був збоку, але він давно, вже давно, здається, він вже там вже рулив, вже в сторону пішов. А в Штатах там взагалі його посунули, ну просто закатали в асфальт. Тому є образа. Тому, видно, в цей час, коли вони вже стикалися, да, вже тоді був конфлікт. Конфлікт зараз задавлений. Коли записано було інтерв'ю, я не знаю. Чому вони його викинули? А я вам скажу, чому викинули. Зараз іде дуже серйозний потужний удар по Єрмаку. Ще ви просто не розумієте тих наслідків. Я думаю, вони будуть видні через декілька днів. Особливо, якщо депутатам вистачить міцності ФБРЖ, створити ТСК. Ось тоді реально це буде, ну це захитається. І дивіться, вчора анонсує Луценко з цим... Турчиновим прес-конференцією, яка сьогодні була по вагнерівцях, так. Ось. І моментально вчора вискакує Гордон, тобто викидує інформацію. Причому інформація викинулася тоді, зв'язувалися, я ж не пам'ятаю, 24-й канал, здається, транслював, і вони зв'язувалися з Богданом, да? І Богдан сказав, що він вже за кордоном. Тобто, я так розумію, була домовленість, що озвучується тоді, коли перетинає кордон. Але якщо би Богдан... Тобто Богдан запустив інформаційну качку для того, щоб качати, обговорювати. Якщо би Богдан хотів наслідків, так, то просто пишеться звернення в правоохоронні органи,
де викладаються всі факти, а не так його Діма Гордон питається, він каже, ну я не можу назвати фамілії і так далі, і так далі. Почули, пане Андрію. Дякую. Пане Геннадію, які ваші думки, що відбувається навколо Зеленського, і чи дійсно це протистояння двох кланів, двох груп? Мені дуже цікаво, чи пана Гордона дивився пан Балашов. Ніколи не слухайте обіжених жон. Це тому, що Богдан виступає зараз в виде обіженої, брошеної жінки. Разведенки. Конечно, она будет костерить Зеленского, костерить все, что сейчас, но на самом Богдане негде клейма ставить. И то, что он сделал для страны, что-то хорошее, что-то плохое, но на сегодняшний день ему лучше помалкивать. Потому что и Гордон, когда берет интервью четырехчасовое, он поднимает Богдана, а у Богдана ничего нету. Он не политическая сила, он не чиновник, у него нет никакой партии, у него вообще нет никакой принадлежности, кроме как обхаять всю власть сегодня и всю власть в прошлом. А на самом деле он обхаял себя, потому что все то, что сейчас есть, привел Богдан. И, кстати, Богдан, представитель Решал, который 20 лет работал Решалой в стране. На разных участках. С Азаром, с Януковичем. Еще начиная с Кучмы. Он все это рассказывает. Только он не говорит о том, я Решала. Я всегда вот так вот действовал. Я всегда... И в суде он работал, решал вопросы. Поэтому слушать Богдана — это моветон. А когда это еще идет с участием Гордона или с использованием Гордона, то это уже совсем выглядит плохо. Поэтому меньше слушайте лысую гадалку и менше слушайте брошених жон, тому що вони ненавидять своїх бивших мужей. Тут діло не в брошених жонах, якщо дозволите, я прокоментую. Богдан же, він не сам по собі. Він ретранслює позиції окремих фінансово-промислових кіл. Ну, зокрема, наприклад, групи Коломойського. Ось, до речі, перед нами був у вас Гео Лерос. Він так само, коли критикував Зеленського і його владу з трибуни парламенту, да? Він же теж, якщо ви помітили, бив саме не лише по Зеленському, а конкретно по Рінату Ахметову, да? Чия людина зараз очолює уряд, тому що Шмигаль – це афільована з групою Ахметова людина. Ось. І там якраз були претензії у Гео Лероса по енергетиці, що Ахметов узурпував фактично енергетичну галузь України. І так само і сьогодні Богдан, він також робив такі, знаєте, атаки в бік Зеленського. Я думаю, не без вказівки Коломойського обійшлося. Ось. А, і це, знаєте, це війна кланів насправді зараз відбувається. Це не війна там просто Богдана ображеного проти Зеленського. Це війна просто олігархів. Ви знаєте, по Лерусу я вам репліку скажу. Побачимо через 2-3 тижні, де він буде. Якщо він буде в групі «За майбутнє», так? Ну, ні, стане... от хочу він вам сказати, сьогодні, він буквально перед вами був в нашій студії, казав нам, не збирається в жодну вступати. Буде от, поза фракцією. Казав 100%. Ось побачимо, якщо він піде в групу будь-яку, ну, я просто заакцентувала. Стане... Ні, я чув його, я ж кажу, якщо він піде в будь-яку групу, стане... Якщо він не піде нікуди, тоді три знаки питання. Одна з тем, яку підняв Богдан в своєму інтерв'ю, це кейс з вагнерівцями. Було це спецоперацією СБУ, чи це інсинуації і вигадки? Пані Тетяно, як ви сприймаєте? Хто зробив той дзвінок? Зробив, та, телефон. Так, як ви сприймаєте весь цей масив інформації? Чи дійсно нині влада робить усе можливе, аби якомога щільніше забити усі аргументи, там, бачив, квитки викладали, аудіозаписи. Це не влада викладала. І так далі, і так далі, і так далі. Я зі своїх джерел теж маю інформацію, що все це чистінісінька правда. Це зрада, це державна зрада, це дуже велика зрада. Це знову таки, розумієте, це навіть наш обмінний фонд. Ми навіть могли б більше полонених зараз виміняти. Да? З тієї точки зору. Да? Це позиція сили в переговорах з Росією по обміну полоненими. Це, зрештою, справедливість, бо ми чули всі ці записи, а вони абсолютно правдиві, про те, в яких справах приймали участь вагнерівці, які жертви на них лежать. Я вам скажу, мій чоловік був вбитий під час наступу на Іловайськ. І той блокпост, з якого він був застрелений снайперами, коли потім наші захопили, був бій, да, були вбиті бойовики з цієї сторони. І в їхніх кишенях були не українські паспорти, в їхніх кишенях були абхазькі паспорти. Ну, тобто це теж Росія і контрольовані ними території. Тобто мій чоловік фактично теж загинув, да, від рук російського агресора, по суті. І я знову таки, знаєте, і в мене є думка, що, а можливо, навіть той, хто його застрелив, да, і був серед тих вагнерівців, да, яких зараз от такою державною зрадою просто так упустили. Да?
Це насправді дуже велике, дуже велика наша поразка. Ну не наша, да? Це зрада, державна зрада на найвищому рівні. Чи треба говорити, що тут Зеленський не при чому? Не можна про це говорити. Зараз Зеленський, як моновлада, несе відповідальність за все в країні, як верховний головнокомандуючий, за це в першу чергу. Єрмак, да, я вважаю, що Єрмак. Ну, але то має підтвердити правоохоронні органи. Але операція була вже. Скільки відомостей, що вона була? Скільки вже підтверджень? І знов-таки хочу повернутися, трошки відступити на попередню тему. От ми згадували Богдана Єрмака. А ви знаєте, що тут справа навіть не в боротьбі якихось олігархічних кланів в Україні? Тут навіть наша капітуляція зайшла вже так далеко, що це вже певна навіть боротьба російських кланів. І хто буде контактувати з українськими главними капітулянтами, провідниками оцієї всієї ідеї? Тому що дивіться, ми знаємо, що Богдан і Портнов – це єдине ціле. Богдан про Портнова навіть майбутнім президентом його називав. Да? Одного з, він там перерахував? Ну, це знаєте, це було так би мовити, щоб не засвітити кантору. Саме цікаво, що не тільки Портнова, один з Портнова. Але згадайте оці всі записи оприлюднені по контактах Портнова з Сурковим через Рапопорта. Да? Тобто була лінія комунікації Суркова, який працював в адміністрації Путіна якраз по Україні, Рапопорт, Портнов, Богдан. Нині працює інша лінія комунікації – Єрмак, Козак. З іншою спецслужбою. Вже фаворит, да? З іншою спецслужбою, бо там герої ФСБ між собою. Тому насправді оцей нинішній конфлікт Богдан-Єрмак, він навіть не тільки український, він ще й Російської Федерації. Тобто і там вариться це все, хто очолить ці процеси поглинання України і через кого вони будуть проходити. Насправді це все дуже соромно, просто соромно. Після 6 років війни, після того, як ми такими зусиллями, такими жертвами, таким героїзмом відстояли наші території, бо все ж могло бути набагато гірше. Це дуже великий сором, що зараз ми змушені про це говорити. З іншого боку, експерти говорять, що отак от просто телефоном контракти вагнерівцями не узгоджуються. Це проходить фільтрацію Федеральної служби безпеки. Це все вивіряється. Є думки про те, що ну і квитки можна там роздрукувати, підробити, не знаю, купити на інші дати і так далі. Пане Валентине, якої ви думки? Чи все так зрозуміло, чи дійсно складається в це у пазл? Ну, дивіться, я вважаю так, те, що вагнерівці опинилися в Білорусі і були затримані, тут Україна не причетна до цього. Ну, вибачте, ну, коли Путін пояснює, що, да, їх там заманіли, ну, як це заманіли? Вони їхали, їх везли з російсько-білоруського кордону на автобусі. Ось, потім вони приїхали під Мінськ, цю базу, по-моєму, білорусочка називалась, да? Вони там ночували. Бо їх нібито притримали на пару днів, треба було перечекати, заселилися. Ну, можливо, вони і навіть летіли там в треті країни, хоча, чесно, кажучи, мені їхня поїздка до Білорусі невідома. Мені здається, що просто, знаєте, Лукашенко, він же такий доволі слизький і стає інколи то на бік України, то на бік Росії, коли йому вигідно, навіть на бік Європи. Ось, я звернув увагу, коли... А тут Україна ніякої чіткої позиції з приводу визнання чи невизнання виборів у Білорусі, так? Ніякої позиції не зафіксувала. Було заяви, на рівні МЗС. Були заявлені і фракції також, коли вони пов'язувалися з цими препаратами. А при чому тут фракція? Має, очевидно, президент зробити відповідну заяву. Має, і, на жаль, її досі немає, але це трошечки інше питання. Далі. Чому вони не були нам видані? Ну, знаєте, можна багато кого звинувачувати, але все рівно приймав рішення лише Лукашенко. І він би ніколи не видав би Україні вагнерівців, тому що Білорусь і Росія – це союзники. Як би там вони не були горщики, вони союзники по ДКБ, по Євразес, по союзній державі. Вибачте, будь ласка. В Білорусі остання гілочка, яка контролює Росія, гілочка газова і нафтова до Європи. Атомна електростанція, яка буде ось зараз запускатися, да? Тобто там в Білорусі вже інвестовано мільярди і мільярди рублів, навіть доларів. Ну, невже ви думаєте, що Росія колись впустить Білорусь і реально Лукашенко буде бити горщики із Путіним? Да ніколи цього не буде. Тому, знаєте, він би ніколи б не віддав би Україні вагнерівців. Ніколи б. Так, а от що стосується ТСК?
по вагнерівцях у Верховній Раді. Пане Гнадію, як ви вважаєте, чи ну наскільки це дурацький піар? Чей? Україна, як сусідка Білорусі, не може робити різких заявлень, даби зберігати хоча б видимость нейтралітету. Хоча Україна, все общество підтримує білоруський народ. І на сьогоднішній день хоче, щоб Лукашенко ушел. То, що це проходить цвітна революція, це факт, проходить цвітна революція. То, що ця цвітна революція може перекинутися, в тому числі і в Росію, може перекинутися. І Навальний елемент этой цветной революции. А вот пугать украинское общество в том, что Кремль вернется сюда, уже никогда не вернется. На 80% украинцы ненавидят Путина в любом измерении. Мы не любим уже все русское, потому что нам так уже внушило и пропаганды. Да и мы сами настроены агрессивно. Потому может, что вот эта война на Донбассе, погибшие люди. И на сегодняшний день это агрессия, агрессивное состояние общества будет поддерживаться. И глобалисты настолько сильно зашли в Украину, они возглавляют правительство, они зашли на все стратегические предприятия Украины, они оттеснили в том числе олигархат, поэтому пугать тем, что здесь что-то Путин влияет, ну влияет он на 15-20% через Медведчука и больше не растет, ну никак не растет. Поэтому надо говорить о том, что украинцам надо быть спокойнее, сохранять спокойствие, мы движемся все равно к миру, больше заниматься экономикой, меньше вестись на вот разводки Богдана или на разводки там других политических деятелей, которые хотят на том, чтобы пугать Путиным, продолжать пугать украинцев и на этом зарабатывать деньги. Пане Андрію, ну а от історія все-таки з вагнерівцями, вона як може або розкрутитися, тому що, до прикладу, Гео Лерос, знову ж таки, в попередньому етері казав, що він бачить, як ця історія ну так серйозно тушиться в засобах масової інформації. Ну, я одну ремарку. О, молодець, от можете, якщо хочете, патріотично, хорошо, підтримаю. Тепер, що стосується жарти жартами, тепер, що стосується цієї всієї історії. Ви не уявляєте масштабність наслідків, ви не уявляєте, що відбулося. Володіючи певними оперативними навиками, ну, я, правда, починав війну, я прийшов у війну з бізнесу, починав з солдатом, зараз в чині полковника. Не просто так. Я маю контакти, ще військові контакти, за тих 6 років, 5-6 років, з розвідкою, з контррозвідкою, ми дружимо. Ми співставили деякі факти ще до того, до прес-конференції Луценка. Луценко це все документально розложив по фактам. І тепер ці факти, як все відбувалося? Спецоперація тривала 1,5 року. Півтора роки вони закидували цілком слушні меседжери. Тобто були збиті наші гелікоптери, на жаль, був збитий і гелікоптер, де загинуло 12 чоловік, в тому числі і наш генерал Кульчицький. І там була, перепрошую за слово, та сука, яка натиснула спусковий гачок. От просто мушу зробити, бо я це прямий ефір. Це саме м'яке, що я можу сказати. Там була та гнида, яка натиснула спусковий гачок в ПЗРК, яким збила гвинтокрил Кульчицького. Вони закидували, йшлось, чому 1,5 року? Step by step. Спочатку отримали базу даних всіх вагнерівців. Так? Пізніше закинули їм, тобто були певні вимоги кваліфікаційні, щоби воював, бойовий досвід, нагороди. Вони акуратно їх підводили, після цього досвід володіння ПЗРК. Оце от підсумовувало це, що раз, два, три, чотири, п'ять і дійшли до Боїнга. Вже одна з вимог була – це от БУК. Пізніше вони потихеньку їх збирали докупки. Чому воно так тривало? Розумієте, спочатку одного завербували, другого. Ви знаєте, що це спільно було з американцями. Американці купили цілу компанію. То, а як це розкрутиться зараз і далі? Так і далі. Розкрутиться? Чекайте, ну я ж не Ванга. Я вам говорю факти. Я політик і політик відповідальний, ну, хоча б 8-го скликання. Я не буду гадати на цьому. Я хочу, щоб український народ зрозумів, що було і що відбувається на сьогоднішній день. І я вам скажу наслідки, а не скажу, що буде. Наслідки, так. Так ось, що відбулося? Чому їх по крупинці збирали? Купили величезну компанію з буровими вишками, де їх охороняли там також озброєні люди, платили реальні гроші, тому що це сперевірялося, куди ми їдемо, що відбувається і так далі. Тепер, після того, як вони
для підтвердження. Це була окрема компанія, яка вербувалася. Такі компанії є в світі, приватні армії, приватні компанії, які вербують найманців з приватних армій. Вони їм поскидали оці от ці ксерокопії документів звідти. Так ці ж вагнерівці їм скидали, що дивіться, які ми хороші, які ми круті чуваки. От ми були це, от ми були там, от ми були там. Це все в папочку раз зложилося. Після цього вже завершальна фаза почала тривати з 20 липня, якщо я не помиляюсь, 19-20 липня. Чому Білорусь? А з Росії? Там повинен був летіти чартер, так, який там їх забрав, мав забрати з Мінська. Відповідно, щоб не залишати слід в Росії, такі чартери не літають. Білорусь – це фактично фільтраційна країна. Їх зібрали в одному готелі. І на наступний день вони повинні були вилітати. І тут, на закритому засіданні, в офісі президента, чи в РНБО, в офісі президента, це відбувалося, чи в РНБО, я не знаю, я це не почув, дається команда, тобто там були всі силовики, які дотичні до цього, дається команда на 5 днів відтермінувати виліт. Угу. Чому? Давайте маємо знак дати. Питання. Далі. Після цього, все-таки, коли воно вирішується, можливо, якісь організаційні питання, хтось сумнівався, хтось щось. Значить, після цього, 29-30 числа, повинен летіти чартер, їх забирати з Мінська, буцімто в одну з країн Близького Сходу, приземлитися в Києві. Угу. Були готові підозри, які вночі, 29 числа, були виписані. Термін вручення підозри є дійсність 24 години. Це точна інформація, що були готові, так? Прошу. Точна інформація. Є інформація, щоб... як ксерокопії сьогодні Луценко показував. Угу. Послухайте, документи не горять, це дуже серйозні документи. Що були прокурори відповідають. Я прошу коротко, мене зараз буде включка. Зараз все повністю було готово. І був один телефонний дзвінок, який поламав все. Чому їх прийняли білоруські спецпризначенця? Це би було тупо, якби вони просто втікли, тому що сказали би, 100% хтось злив. І будь ФСБшники, які є на території Білорусі, дали зразу маяк на розроблення типу спецоперації, що, мов, хтось там є, білоруськими руками їх забрали і все, щоб нас мати за ідіотів. Тільки, люди, таку справу закрутити, я сьогодні чув такі факти, та це нашим спецслужбам, оцим пацанам, які це робили, повірте, це золотий фонд майбутніх спецслужб. Хто зробив дзвінок, на вашу думку? Тепер, прошу? Хто зробив дзвінок, на вашу думку? Я не знаю. А тепер я вам скажу наслідки. Да, Андрій, давайте я тоді коротко. Після цього, да, бо це важливо. Давайте додамо інформацію, тому що ми маємо рухатись далі. Угу. Це теж в контексті розмови Богдана з журналістом Гордоном. Отже, в оточенні президента багато людей, які прихильно ставляться до Росії. Причина тому – минулі теплі зв'язки. Такого в інтерв'ю Дмитрові Гордону заявив екс-голова Офісу президента Андрій Богдан. Почуємо цю заяву. Многие в ближайшем окружении президента любят Россию. Угу. Да. Угу. Да. И они российско ориентированы? Не. Ты понимаешь, как какое-то, когда в твоей жизни были хорошие моменты, то ты себя связываешь в этих моментах с какими-то людьми, которые были рядом. Неважно, что это за люди. Может, это случайность. Вот ихний бизнес, ихнее становление было связано с Россией. Поэтому, да, они очень к России хорошо относятся. Президент тоже любит Россию? Президент любит Украину. Это бесспорно, это аксиома. Они все проукраинские. Но в их жизни хорошие события были во многом связаны с Россией. Колеги, з нами на зв'язку є Володимир Фесенко. Давайте долучимо його до нашої розмови. Це голова правління Центру прикладних політичних досліджень ПЕНТА. Пане Володимире, доброго дня, вітаємо вас. Доброго вечора, вітаємо вас на четвертому. Вітаю вас. Ми от обговорюємо заяви, зокрема, і Андрія Богдана, і інших українських політиків про ту спецоперацію імовірну. Про існування і планування якої і Андрій Антонищак говорить у нашій студії. Ми бачили ті заяви нардепів від Євросолідарності, журналістів. Наша колега Яніна Соколова в етері 4-го, власне, наводила аргументи.
Але спростовують це і Служба безпеки України, і Офіс президента, і говорять, що такого не було. Яка ваша думка про те, що стоїть за публічними висловлюваннями, і чи дійсно це мало місце, на вашу думку? Щодо заяв Богдана, ну, треба робити поправку на його суб'єктивне і дуже гостре емоційне ставлення до Андрія Єрмака. Ну, це дуже помітно по інтерв'ю. От я взагалі пафос цього інтерв'ю сприйняв як послання, саме послання, всі 4 години, послання однієї людині. Володимиру Олександровичу Зеленському. Я так кажу, як казав Богдан. Він весь час інтерв'ю називав його Володимир Олександрович. Підкреслював свою повагу до Зеленського, позитивне ставлення, да, на відміну від Єрмака. От тут, скоріше, послання війни. І тема вагнерівців – це теж тема війни. Він навіть сам зробив певний анонс, ну такий натяк на прокурора. Знаєте, як раніше казали, зустрітимося у прокурора. Да. Ну от таке послання він робив. Так що от на це треба робити поправку. Щодо самої спецоперації. Ну знаєте, я не можу ні підтвердити, ні спростувати. Щодо журналістів, яких ви цитували, ну треба ж розуміти, це злив. У них немає самостійних джерел інформації. Хто злів Яніні Соколовій, ну ми зрозуміємо, люди Порошенка, тим більше колишнє керівництво СБУ там пов'язане з колишнім президентом. Моя версія, я про це написав. Скоріше за все, спецоперацію готували. Ну, різні люди підтверджують, от і Богдан також, що це було ще минулого року. І, скоріше за все, була і певна співпраця з американцями, але те, як описують цю операцію, ну я вам скажу мою суб'єктивну думку, слухайте, виглядає як Бондіана, знаєте, це сюжет для фільму, але ризики провалу такої операції дуже високі. Крім того, сам Богдан навіть каже, що пріоритет для Зеленського – це і перемир'я, і домовленість про збереження цього перемир'я, вихід на зустріч в нормандському форматі. А якщо захоплюють вагнерівців, ну, безумовно, це викличе кризу в переговорному процесі, неминуче. Тут, знаєте, протиріччя між... Я закінчу, да. Тут протиріччя між політичними цілями і цілями спецслужб. Ну, я думаю, що і в спецслужбах, скоріше за все, теж були різні підходи. Одні були за, і вони були незадоволені тим, що спецоперацію припинили, і вони зробили злив цієї інформації. Тут погано те, що, знаєте, політичні протиріччя переносяться роботу спецслужб. Ось що погано. Пане Фесенко, залишайтесь, будь ласка, з нами, нам треба відпустити. Та, одну секунду, нам просто треба відпустити спікера. Я би хотіла ваше фінальне слово, пане Валентине. Да, загалом, все інтерв'ю пана Богдана. Ми зараз продовжимо розбирати теж по частинам. Але, та, я розумію, я не про те. Я про те, як воно медійно відіб'ється на рейтингах, враховуючи те, що і вибори на носі, чи вдарить той по самому Зеленському. Ви правильно кажете, вибори на носі і демарш Гео Лероса і Богдана, і це не випадковість. Це спланована атака проти Зеленського. Можливо, в чомусь мотивовано, тому що вони ж не якісь там речі там з голови казали, да, видумані. Є конкретні претензії, вони їх озвучили. Але ще раз нагадаю і повторю, це більше війна олігархічних кланів всередині країни. Дякую вам. Відпускаємо. Валентин Гайдай був з нами, політолог. Дякуємо пане Валентина. Пане Володимир, пане Володимире, питання до вас про іншу частину інтерв'ю Богдана з Гордоном. Там звучали звинувачення на адресу екс-президента Петра Порошенка, людей з близьких до нього, що вони зустрічалися з Андрієм Єрмаком, вже коли той був головою Офісу президента, в одному з ресторанів в центрі Києва, Санахант, поблизу Кабінету міністрів на Грушевського. Чи бачите ви те, що, можливо, чи відображається це у публічних висловлюваннях, у стратегії політичної сили Петра Порошенка? Чи можна дійсно відстежити, що є певний діалог, і Петро Порошенко хоче встановити в тій чи іншій мірі пакт про ненапад, чи то, можливо, якийсь широкий політичний союз із політичною силою Володимира Зеленського? Або Єрмак, або навпаки. Або так.
Ні. Ну, слухайте, будемо реалістами. Якщо ми просто подивимось на все, що говорить Порошенко, то який там союз? От таємно, ну, Петро Олексійович, я ж його добре знаю, він завжди грає, знаєте, на двох-трьох дошках, а то й більше одночасно. І він може публічно казати одне, домовлятися з політичними противниками, це можливо, але по конкретних речах. Ну, він може домовлятися по ситуації, яка стосується кримінальних справ проти нього, там по деяких інших речах, які стосуються бізнесу і так далі. Про певний не напад, але ідеологічно, ну, ми ж зараз бачимо, що головна атака проти Зеленського. Який там союз? Ну, не може бути політичного союзу зараз між командами Зеленського і Порошенка, тому що вони, і особливо їх електорати, вони несумісні. Для прихильників Зеленського – головний ворог Порошенка. Для прихильників Порошенка – головний ворог Зеленського. Тому тут ніяких союзів немає. До речі, я можу сказати, ніякого впливу на рейтинги інтерв'ю Богдана не матиме. Точно також, як і демарши Гео Лероса. А от соціально-економічна ситуація і епідемія коронавірусу матимуть негативний вплив. Да, а оці ці інтерв'ю, вони впливають на тих, хто цікавиться політикою. Я хотіла сподіватися. А більшість його прихильників політикою не дуже цікавляться. Так, дякую. Пане Геннадію, а як ви вважаєте, от зустріч, якщо теоретично вона могла бути, так, між Єрмаком і Порошенком, на предмет чого? На предмет встретились в ресторані, там кофе стоїть 160 гривень в этом ресторані в Санаханді. То люди просто должны знать, певно вистачає грошей і на каву, і на доха. Не хватает на каву у Єрмака і у Порошенка, о чем они могли говорить, о чем угодно. Не забывайте, что Порошенко политик с миллиардом долларов, и он достаточно опасен для Зеленского. Но сказать, что они разные, тоже нельзя, потому что у них все равно остается одна идеология. Все, что начинал Порошенко в Украине, продолжает Зеленский делать. Это все равно глобалисты, которые стоят за ним. Все равно Петр Алексеевич является проевропейским. Я, кстати, удивляюсь самому Порошенко, что он до сих пор не поддерживает Зеленского в плане продвижения дальше реформ. Что он в какой-то степени выступил против земельной реформы. И то, что они общаются, может быть и союз в будущем, потому что, еще раз повторю, они это обе силы проевропейские. И они обе могут быть направлены против прокремлевских. Это был бы сильный союз. Потому что прокремлевские у нас сегодня складываются, это Медведчуки, это Коломойские, это все, весь олигарх, потому что они совершенно естественно ложатся под Кремль, потому что у них всегда бизнес газовый был с Кремлем. Поэтому надо смотреть скорее шире, через бизнесы интересы, через политические интересы. А политические интересы из двух сил состоят. Это будкостроители, которые вот Медведчуком представлены, и кремлевские, и люди проевропейские, глобалисты. И глобалисты сейчас возглавляют вот Укрпром, правительство, они везде, в парламенте их большинство. Поэтому вот так сейчас происходит. Тому союз їх і переговори можуть бути. Пані Тетяна, а чи може от людина, яка претендує на консолідуючу роль української опозиції, зустрічатися, по суті, з людиною, яку клеймлять на її телеканалах, і клеймиться вона в парламенті вустами спікерів цієї політичної сили? Слухайте, в принципі, все це виглядає як бред насправді. Тим паче, про ті речі, які ви говорите, чому б вони би тоді публічно зустрічалися би в ресторані Санахант. Але я хочу сказати не про це. Знаєте, є політика, а є робота державного діяча. Є люди, яким далеко не байдуже України, для них це не шоу і не 95-й квартал. Я би всіма руками і ногами насправді підтримувала і Зеленських, і його слугу народу, якби вони займалися б державними речами, якби вони справді займалися б реформами, якби Зеленський був справді верховнокомандуючим, якби в нас розвивалася оборонка, якби в нас був вектор європейський, а не проросійський, я би підтримувала. Навіть не будучи депутатом, підтримувала. Але все, що, наприклад, чим я займалася, да, державними цими справами, вони або зведені на нівець, або навпаки зруйновані і йдуть в іншу сторону. Тобто все, що я бачу, це державна зрада. Але якщо Зеленський зараз змінить свою політику, стане державним діячем, стане верховнокомандуючим України, стане президентом України, я його підтримувати буду. Я за другий термін його буду голосувати. Але хай це людина стане президентом. Пані Тетяно, а що для вас має змінитися? Що для вас буде основним критерієм? якась ситуація. Державність. Як ви це виміряте? Це державність в усьому. Це дуже багато різних вимірів. Але державний напрямок, державність всередині, державні дії, державне мислення.
Ви знаєте, так, що починаючи державні складаються з державотворчості, і як би ми не говорили з патріотизмом, це починаючи від підтримки українського бізнесу. Не розмовляти з Американською торгово-промисловою палатою, з Європейською бізнес-асоціацією, починати розмови з наших. Це перше питання. Друге, є економічний блок питань, який напрацював мій комітет податкової та митної політики, 8 законопроєктів фундаментальних, в тому числі податок на виведений капітал. Приймайте це. Оце буде державність. Це відстоювання державних інтересів на міжнародному рівні. Розумієте, це не їхати, а поговорити кудись, а їхати конкретно. Підтягувати великий бізнес, запрошувати їх. А то тут зробили якісь там радіоняні, да? Ну, няні є, де радіо, не бачу. Державність – це в тому числі призначати на ключові пости державні. Так? Українців, державницьких людей, а не людей з подвійними паспортами. Ну, то це не Зеленський почав з подвійними паспортами та призначати. Давайте згадаємо грузинський десант. Почекайте, справедливості заради. Та, причому тут про позаливості раді? Вони прийшли нові обличчя. У них все по-новому. Так робіть по-новому. Ні, то ви кажете, це не призначати. Але ж у нас, почекайте, Укроборонпром, стоп. Укроборонпром, хто призначив Абрамявичуса? Ну, вже в Укроборонпром, вже Одну хвилинку. Ну це ж нові обличчя, нові. Ну це вже інше питання, що ми говоримо, що заявляли одне, а тепер... Ні, це не інша справа, це засадові речі, за які голосували люди. Ви бачите, як зараз Разумков закликає, так як Парубія за що звинувачували, що він депутатів закликає до «ходіть, проголосуйте». Що зараз робить Разумков на першому році? Що зараз він робить? Включіть сесію, подивіться на зал. Чи не він закликає? Чекайте, зараз ще піде... А як вони голосували, що не могли набрати? По другому, по третьому, по четвертому колу? На першому році парламентаризму. Зауважте, люди мовчать. Бо це нові, бо це вчаться, бо це діти. Хай вчаться на ваших шкурах. Відповідайте за свій вибір. Кожен повинен нести відповідальність. Тепер давайте, я вам обіцяв закінчити вже питання. Так, тільки дуже коротко. З вагнерівцями. Ну, так, і все, як, і підводимо тут риску. Значить, дивіться. По суті, питання, що відбулося, які наслідки мали бути. Значить, перше, недаремно спецслужби запросили ці всі документи, тому що крайнім документом, який приходив, так, це нагородний лист. Ким підписаний нагородний лист? Путіном. Не відвертишся, собака. Все, він підписував листи, нагородний лист, коли дається, за що він отриманий? За бойові дії на Донбасі. Крапка. Путін підписав. Поощряли, як росіяни кажуть, бойові дії в Донбасі. Тепер, де оце от стадо, яке воєнне, да, мало би бути використане? Перше, було дві людини, які брали участь у збитті з ПЗРК Боїнга. Все, ті в Нідерланди або нідерландські слідчі суди. Питання вже закривається. Тобто є два живих свідка. Це перше питання. Друге питання. Інші по Кульчицькому закрили би ми на кінець, то нам би душу батальйону і гвардії відпустили на серве. Ми знаємо, що та скотина є жива, і от зараз би ми могли його тут мати. От уявляєте, як це сприймати? От в мене частина батальйону на нулі, от їм дехірве від цього. Я з ними говорив півгодини тому. От вам от реакція воєнних, реакція гвардійців, реакція про то тих людей, які знають, хто там був. Це друге питання. Третє питання. Ті, які також мають нагородні листи, і ті, які воювали, які збивали інші гвинтокрили, які збили наш СУ, це прямий шлях в Гаагу. Все. Тобто наслідки би були для Росії, ну я не знаю, це би, я навіть не уявляю, наскільки це потужний міжнародний скандал. А коли би їх просто як губку всю інформацію видали, а повірте мені, видали би вони цю... Бо знаєте, як мені спецслужб хлопці говорили? Ви знаєте, як розвідники щебечуть, ви не дивіться фільми. Розвідники знають, що якщо він це не скаже от притомно, то йому вколять укол, і він це все виболтає. Але він тоді буде вата, і його отак от як тіло передадуть туди, і все. Тому всі щебечуть, всі говорять, розумієте? Якби, ну, на рахунок цього все нормально. Ви питалися, хто дзвінок зробив? Я не знаю, хто дзвінок зробив. От реально. От кажуть, Єрмак. Я не знаю, хто цей дзвінок зробив. Но цей, хто цей дзвінок зробив, його потрібно роздерти на Хрещатику, на частини. Тепер що потрібно зробити? Пане Андрію, ми маємо рухатись далі. Що дуже потрібно зробити? 30 секунд. Депутатам потрібно зробити ТСК.
депутатам потрібно зробити ТСК, а тут відкрити, кримінальну справу. Незрозуміло, чому. Якщо ж блокує Офіс Президента, чи президент, тоді вже це питання. Тоді вже це біда. Так. Давайте ще одну інформацію додамо. Долучимо ще трохи інформації. Наобіцяли одного, сталося інше. Так прокоментував першу розмову Володимира Зеленського із Путіним екс-очільник Офісу Президента Андрій Богдан. Почуємо невеличкий фрагмент цього інтерв'ю. Сьогодні отношення Зеленського і Путіна які, на твій взгляд? Я можу тільки судити о публічних каких-то моментах, которых я хорошо понимаю. Вот если публикуется сообщение, что прошел телефонный разговор Путина и Зеленского, но пресс-релизы о разговоре выходят разные. Это называется дипломатический провал. Значит, переговоры прошли плохо. То, что я вижу, мне кажется, что мы его как-то жестко кинули. Путина? Наобещали одно, сделали другое. Ну, да. Наобещали одно, не сделали ничего. Наши карманычи ждут каких-то денег, больших уступок. Да. От России, возвращения Донбасса. Какие-то контрибуции большие, деньги будут отданы. Цифры большие ходят? Огромные. 100 миллиардов 200. Ну, как ты понимаешь, это как дети в детском садике. Они обсуждают будущее страны, выходя из каких-то сказок или прошлогодних снов. Есть какая-то детская уверенность на сегодняшний день, ну, из того, что я понимаю, слышу. Есть какая-то детская уверенность, что будут выплачены какие-то огромные суммы за вот это вот все с Донбасса, что-то. Даже не понимаю, за что. И на эти деньги? И на эти деньги, да, мы тут как? Заживем. Начнем строить бассейны, школы, интернеты. Вообще каждый день что-то обещаю. Вот вам, пане Геннадию, экономика. Это кажется, не экономика. Ну, гроши рахуют. Это Решало наговорил полные чепухи. Еще раз скажу, Богдан никогда не занимался экономикой. Он всегда решал вопросы для олигархов. У него свое представление об экономике, он по-другому зарабатывает. А когда люди зарабатывают с рынка, они рассуждают по-другому. Они рассуждают технологиями или деньгами. В данной ситуации, да, я с ним единственное согласен, что Россия не собирается платить. Что восстанавливать Донбасс нам придется своими силами. Что если когда Украина придет на Донбасс, по большому счету, нам надо давать больше свободы для Украины, чтобы сюда шли деньги. Потому что если в Украину не пойдут деньги, мы будем оставаться нищей страной. С тем же самым НДСом, против которого, за который вы выступаете, мы будем оставаться нищей страны. Слушайте, ну вы брехун и брешете на всю Украину. Вот я вам так скажу. Вы же не ставите вопрос в парламенте. З моїх слів взагалі про НДС мови не було. Я говорю, було що... про податок на виведений капітал, який дає шалені переваги українському бізнесу. Так. От і все. А ви завчили це як мантру. Смотрите, ви говорили десь полчаса, я вас слушав. Да слушайте, потім коментируйте. Давайте по черзі, прошу, боже. Да. Так що от поки ми будемо залишатися нищими, нічого не буде. І з нами ніхто не буде вважатися. І армію ми не можемо достатньо вооружити. Так, да, ми вооружили, ми поправили діла з воєнними, більш-менш їх оділи, обули. Але говорити о том, що це до кінця сучасна армія європейського типу або американського типу, яка вооружена тим, чим положено в современном мире вооружать собственную армию, этого нету. Мы в 10 раз меньше финансируем свою армию, чем те же самые россияне. Поэтому говорить о нашем превосходстве не приходится. Сейчас мы действуем с позиции слабости. Когда мы действуем с позиции слабости, все-таки надо слушать в том числе и европейцев, и американцев. Если тот же самый Штайнмайер написал эту формулу, чтобы мир продвинуть, чтобы Россия в конце концов оттуда ушла, чтобы получить границу назад, то надо, наверное, двигаться в этом направлении. Но написал тот же самый Порошенко, который подписал. А вы формулу читали, я перепрошую. Тот же самый Порошенко, который все это подписал, начал выступать против Зеленского. А вы за формулу говорите? Как только пытается к этому приблизиться, ясно, что внутриполитически Зеленский боится этого. Надо ли это международному сообществу выводить Россию из конфликта? Тоже, наверное, не надо, потому что они хотят ее довести до цветной революции. Надо ли Путину? Путину, наверное, надо, потому что ему надо уже делать ноги с того самого Донецка. И ноги как можно быстрее, потому что никогда, есть формула философов, никогда не нападайте на охваченную революцию страной, потому что революция имеет свойство перебрасываться на вашу территорию.
Поэтому Путину надо чесать затылки очень сильно, позиция его слаба. У Украины сейчас сильная позиция. И та пауза, которая держится, она не из-за Украины держится. Это скорее диктуют те же американцы и европейцы, держите паузу. Пані Тетяно, які ваші думки про от останні висловлювання Богдана, які стосуються Путіна? Чи дійсно вони його кинули? Чи тоді, виходить, чи ми не капітулюємо, чи як перед Путіним? Та ні, тут ви, я тут зауважу на інше. Насправді те, що сказав Богдан, це є дуже страшне. І таке почути, чесно кажучи, це насправді просто удар. Про контрибуції? Ні, я говорю не про те. Я говорю про якісь ті хлопчики, ну я маю на увазі в тому числі Зеленського, вони прийшли керувати країною з тою думкою, що Путін їм дасть гроші, що Україна цією війною, так би мовити, капіталізувалася, да, вона цікава стала Путіну. Тобто вся ця кров пролита тільки для того, що саме зараз наступив такий момент, що він, Зеленський, з Путіна може взяти гроші. Слухайте, ну це ж просто страшно таке почути. І це дуже схоже насправді на правду. Дуже схоже на правду з тієї політики, яка відбувається в Україні. Я хочу тут зауважити, да, у нас був подібний бізнес-проєкт у Януковича. Янукович теж перед самим Майданом, відмовившись від асоціації з ЄС, отримав від Путіна гроші, 3 мільярди доларів. Але зауважу, що це була не тільки відмова від ЄС, зауважу, що на той момент вже були зроблені великі кроки по тому, як здати нашу обороноздатність. В нас вже готувалися, у нас не тільки були харківські угоди, це окремі умови для російського флоту в Криму. У нас вже готувалися під ліквідацію оборонні заводи, у нас готувалися під ліквідацію такі бази, як Десна. Тобто Янукович ось цей перелік підготував, да? І от в цьому комплекті отримав з Путіна якісь гроші. Да? Ну, слава Богу, на Майдан вийшли люди і не здалися продати Україну. Але після тих 6 років війни, після стільки пролитої крові, Зеленський з тією самою думкою прийшов на посаду. Я навіть думала про нього краще. Ну, от такі речі, та, пане Андрію, як вам ця історія, та, ну, тобто, теоретично, чи могли взагалі бути якісь домовленості про якісь гроші, про якісь компенсації? Чи то Богдан то так просто наговорив, то хтось має давати тому юридичну оцінку, чи ні? Як то підтвердити? І які наслідки? Дивіться, ну давайте перше я відкоментую, що вони Путіна жорстко кинули. Кинули? А я вам скажу, в чому кинули. Не пам'ятаю, хто це сказав, чи Кравчук, чи хто, що будь-який президент, який стає президентом України, автоматично стає патріотом України. Ну, тобто десь зразу вступає в конфлікт з Росією. Ви ж спочатку пам'ятаєте, що Путін підтримував Зеленського, казав, що от хороший мальчик і так далі, і так далі. Тобто, ну, якби Путін бачив в ньому людину, з якою можна домовитися, яка буде підкаблучником, ну тут воно так не вийшло трохи. Ось це перше. Друге, ви знаєте, що Богдан, що ті хороші мальчики, які прийшли, да? Що вони кажуть, всі позитивні моменти зв'язані з Росією, це правда? Знаєте, в чому це правда? Це правда, це гірка правда. Для таких людей не існує держав, не існує кордонів, вони такі, знаєте, як глобалісти. От-от. Добра людина сказала, глобаліст. Тобто їм все рівно, в якій країні жити, у них є гроші. А з грошами, з великими грошами, добре і в Франції, і в Україні, і в Росії, і будь-де. Вони їздять, ви не зауважили, там 3-4 роки тому, весілля, там присутні російські олігархи, українські олігархи. Нічого особистого, тільки бізнес, правда? Зійшлися, гроші заробили, розбіглися далі, не дружать ніхто. Далі, десь на лижах кататися, вони катаються разом, там, в Іспанії чи ще десь. Тобто, нормальні людські у них відносини. Тому вони не заморочують собі голови. Ну, повірте, ви тими категоріями ніколи не будете думати, що вони, а вони, що ви. Тому що це, якби небо і земля з тими грошами і з тими можливостями. Ось, що там твориться зараз в офісі президента? Ну, чесно вам скажу, ну, от воно мені на рівні пліток настільки не цікаво, що це просто жах. Я можу констатувати факти. Можу передбачити наслідки, так? Я є політиком. А політологи, ну, вони говорять і говорять, там лякають народ, ну, і вони відповідальності жодної не несуть. Ні політичної, ні репутаційних ризиків і так далі. В що це вилиється, я не знаю. Але я знаю одну просту річ. У 2014 році, 23 квітня, за проханням, не можна було такий наказ дати Турчинова,
Ми з генералом Кульчицьким розробили спецоперацію. Я був очільником групи, де був Борода, покійний Ендрю, який підірвали і пізніше розстріляли. Ми на моїй машині, на львівських номерах, здійснили рейд по Донецькій області, зустрілися з донецьким підпіллям. Ну, у нас була своя легенда одного Хвилина до кінця. Суть питання, що я розумію, що це якби була проста спецоперація, так ми доповіли пізніше наслідки. Питання було тільки одне, чи в Донецьку нас чекають, чи ми готові зайти, так? Ми сказали, окей, готові зайти, тільки не було кому заходити, не було, ну, якби не було солдат. Ось, я розумію, це просто, я розумію, наскільки півтора року, от люди не вірять, кажуть, наші спецслужби не могли таке розробити. Могли. Крок за кроком. Послухайте уважно Луценко. До нього можна по-різному відноситися. Але Луценко і Турчинов, степ-бай-степ, сьогодні розложили це все. Далі, офіцери різних спецпідрозділів, там ж було і контррозвідка, закінчувати ефір. Там і контррозвідка, і СБУ-розвідка. Там різні структури були задіяні. Офіцери середньої ланки готові дати свідчення. Все. Депутатам все. Створити ТСК. Да. Дякую. Вони тут дають свідчення, дякую. Відкривається дякую, кримінальна справа, а далі може бути біда. Так. Панове, дякуємо вам за розмову, на тому будемо прощатися. Колеги, власне, нагадаю для наших глядачів, що сьогодні гостями в нашій студії були Андрій Антонищак, радник командувача Національної гвардії, Тетяна Чорновіл, народна депутатка 8-го скликання, Геннадій Балашов, політик-блогер, лідер партії 5-10 і Валентин Гайдай, політолог. Ми ж передаємо етерну естафету нашій колезі Наталці Сопі та підсумковим новинам. Колего, вітаємо. Розповідай, який був цей день очима служби новин 4-го. Дякую, колеги. Дійсно, просто зараз розповім про масштабну пожежу в Бейруті. Ексклюзивне інтерв'ю білорусь.